Галина з неприхованим страхом дивиться в обличчя Ніни, розуміючи, що ніякі слова не відрядять її, що, зважившись на такий ризикований крок, подружка не відступить назад. Тоді Галина Шорохова допомагає прикріпити шовковий прапор до древка. Коли все вже готове, вона обіймає сміливу дівчину за плечі і, дивлячись її благально в обличчя, говорить: «Ніночко, подруженька моя, послухай, не йди. Ще раз прошу тебе». Очі робітниці заіскрили сльозами. «Галино, дорога ти моя, не зупиняй, не проси. Я вирішила, все буде добре, ось побачиш». І вона, не випускаючи з руки згорненого прапора, ручко обіймає Галину Шорохову, цілує ванятку і рішуче виходить за ворота на безлюдну вулицю. Серце її б'ється шалено, але не від страху за себе. Нове, незвідане досі почуття самопожертви заполонило все її єство. Не злякають і не спинять її зараз ні свист нагайки, ні злобні окрики розлючених поліцейських, ні удари їхніх шабель. Хіба що тільки смерть могла б зупинити її в цю хвилину безрозсудної рішимості і відваги. Вона не відступить назад, не сховається за рятівними ворітьми. Від внутрішнього хвилювання їй забуває дух, а очі гострі, допитливі, безстрашні, горять молодечим запалом і завзяттям. Ніна розгортає прапор, піднімає його в руках, мов живу, гарячу, трепетну жар птицю, що дає бідним людям щастя. Ручкий вітер лопотить і гонить багряні хвилі по шовку, на якому чітко і красиво врізьбляться гаптовані білим шовком слова: «Далой самодержавіє! Да здравствует свободная Россия!» Ніна чує позаду тривожне застереження Галини Шорохової: «Ой, що ж воно буде з нами? Пропадемо! Знаять вони нас у в'язниці!» Ніна не відповідає нічого. Хода її легка і граційна. Здається, що в образі стрункої дівчини вулицею столиці йде майбутнє Росія. Вільна, безстрашна, горда в своїй силі, мужності і красі. Знову радістю сповнюються груди дівочі, і вона, ота радість, бунтівлива і непоборна, вривається новою піснею з молодих грудей, піснею, що її не вбити ворогам. «Смело, товариші, в ногу, духом окрепнем в борьбе, в царство свободы дорогу грудью проложим себе». Дзвінкий, сильний голос лине як заклик, що на нього не можна не відгукнутися. З дворів, з укрить виходять нещодавно розігнані демонстранти на вулицю, стають в колону, підхоплюють пісню. І вона знову, могутня, тисячоголоса, пливе над містом, запалюючи трудових людей на боротьбу за свої права. Ідуть. Я знала, я вірила, підуть за прапором, і серце Ніни Черкашиної б'ється поривніше. Гарячіше стає в грудях, і щось їй самій незрозуміле, але хвилююче, нестримне, підкочується до горла, застилає очі сльозами великого, незабутнього щастя. А пісня лине, наростає, дзвенить, і теплий вітер голубить цілує багряра, що за ним, милуючись, стежать тисячі очей. Він, мов сонце, гріє людям серця, вселяє в них віру і надію в неминучу перемогу труда над капіталом. Вийшли ми всі з народа, діти сім'ї трудової, братські союзи, свобода, вот наш девіз бойовий. З кожної хвилини демонстрантів стає все більше і більше. Люди в передніх рядах ідуть, узявшись за руки, нерозривними шеренгами одна за одною, як хвилі морського прибою. Та знову обривається пісня, бо ще одна застава кінної поліції перетинає демонстрантам шлях. Попереду, за голеною шаблею на сірому баскому коні, їде пристав. Щось хиже, злобне світиться в його примружених колючих очах, що їх він не зводить з прапороносця. Погляд той приймає Ніну ознобом, наче хтось кинув їй за комір блузки жменю снігу. Вона блідне, але не зупиняючись, сміливо йде вперед.
Вона добре бачить, як нервово смикається в пристава щока і біліють у суглобах пальці, стискаючи рукоятку шаблі. «Кінні! Нагайки!» – подає він команду. І в голосі його, і в очах, якими він ширяє по натовпу, відчувається не тільки скажена лють і гнів, але водночас і тваринний страх перед оцими людьми, що все тісніше гуртуються навколо прапороносця і мовчать. У цій мовчанці таїться для нього грізна пересторога. Але ж подано команду, треба діяти. І пристав скровує свого коня на Ніну Черкашину. «Розвернись!» – кричить він люто. Його рука підводиться для удару короткою блискавицею. Майнула в повітрі шабля. І в ту ж мить Ніна чує крик брата: «Не смій бити! Не смій!» Та вже пізно спинити разючий удар. Опускається шабля плазом на голову прапороносця. Спалахують, розсипаються в очах різні іскри і гаснуть. Усе вкриває пітьма. В ослаблих дівочих руках хитається і падає підстреленим птахом бахряний прапор, та його вже підхоплюють і знову підносять чиїсь дужі руки. Опам'яталися в незнайомій кімнаті. Біля неї сидить якась старенька жінка і прикладає до голови рушника, змоченого в холодній воді. «Де я?» – запитує Ніна, вдивляючись у незнайоме обличчя. «У мене, голубко, ти не хвилюйся. Мій син разом з твоїм братом на одному заводі роблять. Оце ж вони занесли тебе до кімнати безпам'ятно. Болить?» «Дуже болить голова», – допитується старенька, дивлячись на Ніну жалісливими очима. «Ну, Іно, той пристав, що тебе вдарив шаблею, дістав по заслузі. Твій брат його стягнув з коня, а тоді обеззброїли його гадюку робітники, віднесли і кинули у фонтанку. Так йому собаці й треба. Ти лежи, голубко, не хвилюйся. Все буде гаразд, брат обіцяв зайти». Та минали години, а брат не з'являвся. Ніна вирушила додому сама. Даремно ждала його увечері і пізно вночі, налягаючи спати, але так і не діждалася. І вже другого дня стало їй відомо, що Артема разом з іншими робітниками заарештувала поліція. 3 тижні просидів він у в'язниці, а потім його випустили на волю. Та працювати на заводі вже йому не довелось. Обох їх, Артема і Ніну, викликали до поліції, за участю забастовців вислали по місцю народження. Так потрапили вони з братом до рідного Брянська. І ось сидить зараз Ніна біля вікна. Дивиться на місяць, що вже піднявся високо в небі, і його холодне проміння падає вже не тільки на ріжок скатертини, але й на край стіни, яскраво освітлюючи очі. У хаті тихо. Чомусь перед очима постає Яків Македон. Караокий, крутобровий, смуглявий, мов циган. І згадувати його приємно. А як він почервонів, коли розлив на скатертину чай? Посміхнулась. Артем його хвалив. Подумала і піймала себе на думці, що він їй теж сподобався. Які в нього очі гарні. Карі, як у Галини Шорохової. І такі ж ласкаві і добрі. Тільки ніяковіє дуже. Але це теж подобалося їй. І що це я так думаю про нього? Був і нема. Хто знає, чи зустрінемося знову. Заглиблена в спогади, Ніна не почула, як розчинилися двері, і мати переступила хатній поріг. «А ти що це, дочко? В темряві сидиш. Чому не засвічуєш лампи?» «Не хочеться. Та й місяць ясно сяє». Глянувши на матір, співчутливо запитала: «Як здоров'я хворої?» «Слаба.
Дуже слаба моя подружка. Мабуть, на світі вона не житиме. Вимовила жалем мати, скинувши з голови старовинну кашемірову хустку, бережно згорнула і поклала її до старенької шафи. Нічна тривога. Солдати швидко одягались, вибігали на подвір'я, шикувались у дві довгі шеренги. На стовпі блимав газовий ліхтар з закопченим склом. Солдати знали, що російські війська на фронті зазнають поразок, і їхні лави треба поповнити свіжими бійцями. З приміщення вийшов полковник Бабенко, супроводжуваний писарем і ад'ютантом. Проходячи вздовж шеренги, він мовчки тикав коротким пальцем в чиї-небудь груди. І тоді писар відмічав у своїй книзі прізвище одібраного для фронту дружинника. В шерензі стоїть Костянтин Метелик. Він не хоче йти на фронт. В окопи, де кожної хвилини людину підстерігає смерть. І хоч Метелик приймав присягу, але не бажає віддавати своє життя за віру царя і отечеству. А мріє зберегти себе, щоб після миру, а він же настане колись, повернутися живим, здоровим до любимої дружини і сина. Про них він думав завжди. До них у далеку свободу линули його невеселі думки. Не забуде Метелик останнього листа з дому. Якщо дружина просить дозволу продати Лук'янові Безсалому мисливську рушницю, значить, дома погані справи. І це його мучило. Він ніде не знаходив собі спокою, немов би на серце йому хтось безжалісно кинув гарячі жарини. Вони печуть, породжують нестримну лють до тих, хто відірвав його від рідного дому, від близьких людей, кинув у горнило кривавий, непотрібний йому війни. Метелик помітив, як у сусіда, проти якого спинився полковник Бабенко з писарем, почала смикатися щока і зацокотіли зуби. «Ти що, змерз?» – спитав у нього полковник. А солдат з переляку не міг навіть відповісти. І тоді зовсім несподівано короткий палець полковника, прикрашений коштовним перснем, злегка торкнувся метеликової шинелі. «Твоє прізвище?» – зігнувшись над книгою, байдуже спитав писар. «Метелик. Костянтин Метелик». Полковник рушив далі, а Метелик стояв розгублений, не вірячи тому, що зараз трапилось. Його прізвище відмічено у книзі. І, можливо, завтра, а може ще й сьогодні, він разом з іншими солдатами в товарному вагоні виїде на фронт. Поруч стояв дружинник, якого обминула ця доля. «Троє хлопців в мене, вдома, і батько каліка», – говорив він, ні до кого не звертаючись. У нього вже не смикалася щока і не цокотіли від страху зуби. Тиха радість світилася в очах. І ця радість дратувала Метелика, викликаючи в ньому неприязнь до сусіда. «І чого я злюся? Не сьогодні, так завтра чи післязавтра. Все одно доведеться йти на фронт. Смерть боїться того, хто з нею бореться». Пригадав він народне прислів'я, і від цієї думки стало якось спокійніше на душі. І, відібравши дружинників, полковник повернувся на правий фланг. Особливо вразили Метелика його наваксовані до близько хромові чоботи. Добрі чоботи, а для замини підходящі, а в них швидко можна відморозити ноги. Солдатські хоч і простіші та надійніші, подумав він, проводжаючи полковника очима. Полковник вирішив підняти бойовий дух у тих, хто від'їздив на фронт, і почав розповідати їм про великих російських полководців Суворова і Кутузова, про козака Кузьму Крючкова, відважного воїна, який не знає страху в бою. Розповідав про восьму армію, що безстрашно билося з німцями. Закликав дружинників, як то й належить, богатирям великої землі російської, завзято, хоробро, самовіддано відстоювати віру православ'я.
не побачу дружини. Все може трапитись. І йому пригадалася незабутня картина прощання. Сльози дружини, її безтямні обійми, ридання без слів, без голосіння. Ці спогади заважали йому зараз слухати і усвідомлювати те, про що говорив полковник. А коли Бабенко скінчив своє напутнє слово, з лівого флангу вийшов доброволець Терень і попрямував до полковника. Всі, не відриваючи очей, стежили за хлопцем. Невідступно по п'ятах рухалася за ним його тінь. І коли вона завмерла на місці, дружинники почули тремтячий голос юного добровольця. «Ваше високоблагородіє, у мене до вас прохання!» «Слухаю тебе, голубчику, слухаю!» – сказав лагідно полковник, оглядаючи Тереня. «Добра виправка, молодчина!» «Рад старатися, ваше високоблагородіє!» – живо відповів юнак, викликаючи ще більшу прихильність до себе з боку полковника. «Яке прохання в тебе, голубчику мій!» «Говори, сміливіше!» «Мене одібрали зараз, щоб на фронт їхати! А я б хотів до дідуся! Він старий, хворий!» Голос у Тереня затремтів. «Відпустіть мене додому, до діда!» «І вам можна солдатові плакати? Який же з тебе воїн, коли ти за дідом скучаєш, ти ж доброволець? Тебе ніхто не силував, ти сам вивів мене іти на війну. Що ж ти, голубчику мій, не хочеш повернутися до діда героєм? Медаль тобі дадуть, якщо добре будеш воювати. Ти хочеш медаль заслужити?» «Без медалі додому відпустіть, до дідуся, старий він, відпустіть! Ваше високоблагородіє!» І Терень, забувши про військовий устав, упав перед полковником на коліна, обняв його на ваксовані чоботи і гірко заридав. Дитячий плач різанув серця дружинників, нагадавши їм про власних дітей. Полковник розгубився, не знаючи, що робити, але його виручив прапорщик Безсалий. Мов шуліка налетів він на хлопця, схопив його за комір, легко підняв на ноги, мовчки дав кілька ляпасів і, не випускаючи з рук, потягнув на лівий фланг. Доля Тереня була вирішена. Разом з одібраними дружинниками його відправили на фронт. Фронтовикам видали нові чоботи, білизну, сухарі. Вирушили до станції. Гнітючу мовчанку розрядив прапорщик Усиков, наказавши співати пісню. Фальшиво зазвучав чийсь голос. «Вийшла Дуня за ворота, за нею солдат рота! Гей, Дуня, Дуня я, Дуня ягодка моя!» А потім у темряву ночі летіла вже інша, жвава, сповнена молодецького завзяття пісня. «Соловей, соловей, пташечка, канареєчка, жалоби поють!» І ті пісні, і ніч, і невідоме майбутнє на передових позиціях хвилювали серце метелика. Щоб заглушити в собі тугу і тривожне перечуття неминучої страшної біди, він разом з іншими солдатами заспівав: «Соловей, соловей, пташечка!» Ідуть воїни на поповнення армії, а через місяць, чи може і раніше, нова партія ось так само йтиме на зміну їм, дружинникам, що покладуть голови на полі брані. А десь у далекому тилу причасно посивіла з горя мати в сільській церкві, подасть громадку за упокой бранного воїна, і на цій солдатській смерті ситий піп заробить кілька м'яків. Не одна молодиця виходитиме в поле дивитися на дорогу, по якій проводжала мужа на проклятущу війну, з надією чекаючи його повернення додому. Та даремними будуть її сподівання. Хтось із бойових друзів корявим, непевним почерком напише їй правду про загибель чоловіка, і страшна вість назавжди затьмарить її душу тяжким непоправним горем.
Ось так може трапитися і зі мною, думає метелик. Я теж не побачу. З усиллям волі він відганяє геть похмурі настирливі думки, і голос його, зливаючись з іншими голосами, лине в темряві ночі. Соловей, соловей, пташечка, канареечка, жалобно поет. Раз, два, горе, не беда. Пропочав прозор! І довга колона, вигинаючись, повернула до станції. Дружинники прискорили ходу. Дружинники відправлялися на передні позиції Кривавого царського фронту. Метелик довго стояв біля розкритих дверей товарного вагона. Перед очима пропливали ліси, поля, ріки, села з вітряками на пагорбках. Але він, здавалося, нічого не помічав. Навіть у ритмічному стукоті коліс йому вчувалося на фронт, на фронт, на фронт. І щоб не думати про це, метелик почав уважно розглядати своїх сусідів. На дощатих нарах спало кілька сил, але його увагу привернув щупленький, вузькогрудий мужичок з веснянкуватим обличчям, з очима застиглими, мов у мерця, стрижений під машинку. Метелик його раніше не помічав. Хто він, звідки? З якої частини потрапив сюди? Сидів солдат на нарах, обнявши довгими руками худі коліна, і примруженими очима дивився вдалечінь. За рідною домівкою скучаєш, браток. Кого залишив? Співчутливо спитав у нього метелик, але той, заглиблений у свої думки, очевидно, не чув запитання, бо нічого не відповів. А трохи далі біля нар скупчилися солдати. Всі вони слухали, якого листа збирався надіслати додому Кузьма Сукачов. Та метелика цікавив зараз не лист, а оцей невідомий йому солдатик з веснянкуватим обличчям і застиглими очима, що своїм виглядом викликав у нього не тільки співчуття, але водночас і цікавість. Чому він мені нічого не відповів? Може, глухий? Метелик хотів було вже сісти поруч, як раптом помітив на ногах у солдата великі, брудні нігті. Стало гидко. Хотілося сказати: «Обріж, недобре з такими нігтями». Але нічого не сказав, а тільки одвернувся, стежачи за тим, як пропливала перед ним обочина дороги, вкрита пожовклою травою. Поїзд врізався в густу смугу мішаного лісу. Замелькали високі сосни, між якими де-не-де виднілися берези, дуби, горобина. «У нас такого добра нема. У нашому краю все степ та степ», несподівано, ні до кого не звертаючись, сказав веснянкуватий солдат. Метелкові дуже хотілося спитати в нього, звідки він родом, чи є в нього дружина, діти, але обличчя степняка знову стало напруженим, зосередженим, неприступним. Поїзд спинився на невеликому полустанку. «Якщо мене заб'ють», диктував далі Кузьма Сукачов, спостерігаючи, як на рівному аркуші поштового паперу Яків Македон старанно виводив олівцем слова. «Якщо мене заб'ють, нову сорочку сатинову, ту, що купив на ярмарку, і хромові чоботи продай, Марино, щоб наші діти не голодували». Мовчки слухали солдати, терпляче чекав Яків продовження листа, але Кузьма замовк. «Сорочку, ту, що купив на ярмарку», немов би отямившись, повторив Кузьма. «Це написано. Закресли. Оце місце закресли, де про смерть. Цього не треба, плакатимуть». Яків старанно закреслив кілька слів. «А коли мене заб'ють, то нічого буде і продавати», знову озвався солдат з густим ластовинням на обличчі. «Тільки плакатимуть». Всі подивилися на нього. У подраних штанях, солдатській гімнастерці, слідами невідмитої крові, він сидів ось так уже кілька годин. «Ти хто будеш?» – спитав у нього Яків Македон. «Я?» – перепитав солдат, але нічого не відповів.
Поїзд мчав далі на південь. «Що ж ти, браток, про себе не розповідаєш? Хто такий, звідки будеш?» Підсів нарешті до нього метелик, протягуючи кисет з махоркою. «Звідки? Я з Таврії. Чув про наші краї?» Він одірвав шматок газетного паперу, взяв пучку махорки і продовжував. «Сім'я у мене лишилася вдома. Велика сім'я». Його худорляве обличчя потягнулося до засвіченого сірника. Говорив він мало і неохоче, не випускаючи з рота самокрутки, знову обійняв руками коліна, замовк. Метелик, давши йому спокій, ліг на нари, але заснути не міг. У сусідньому вагоні хтось грав на балалайці, чулися пісні, примовки, сміх. Під'їжджали до вузлової станції. Коли поїзд спинився, прийшли дружинники сусіднього вагона. «Якове, паровоз набиратиме воду. Діставай гармонь, потанцюємо з дівчатами. Це можна». Як і вийшов на перон, заграв, одразу біля нього зібралася молодь. «Ширше коло!» – кричали солдати. «Танцювати будемо!» Замелькали, розвіваючись, широкі спідниці, кольорові сарафани, білі хустки. Один з солдатів, найкращий серед дружинників-танцюрист, нахабно обіймав дівчат, вигукуючи: «Ех ти, ягідка!» Дівчата тільки сміялись, розуміючи незлобливість жарту цього веселого, бравого солдата, і охоче йшли з ним танцювати. А одна, очевидно, найбідовіша і найсміливіша, підійшла до вагона ближче, подивилася метеликові у очі. «Чи осумуєш, солдате? Двом смертям не бути, одної не минути!» Говорила вона страшні слова, а очі в неї іскрилися запальною веселістю. На нарах підводилися літні ополченці, позирали на жваву дівчину. Вона не соромилася тих поглядів, уперто домагаючись свого. «Та ходім же, ходімо, солдати, адже поїзд скоро рушить, а мені охота з тобою потанцювати». Сміючись, вона сміливо дивилася в обличчя метеликові. «Ну чого соромишся, потанцюємо, все одно дружина не дізнається». І таки витягла його з вагона. До них підійшов молоденький кирпатий солдат з веселими очима. «Не чіпай його, він одружений, а я холостий. Я дружуся з тобою після війни, коли живим лишуся, і Богу одружусь», запевняв солдат і навіть хрестився для більшої переконливості. Дівчина, лукаво посміхаючись, сказала: «Ну який з тебе мужчина? Одна видимість, не люблю я таких щупленьких та низеньких». «І нічого. Він хоч і не показний з вигляду, зате жвавий ти, дівка, даремно хлопця ображаєш. Ти його спочатку попробуй, він розважить, він пригорне, солодким здасться». Сміх, сороміцькі жарти не відігнали дівчину від вагона. Цупко тримаючи метелика за руку, вона потягла його до гурту, стукнула за каблуком, лукаво повела густою бровою, сміхнулась і не витримав метелик. «Ех, де наше не пропадало!» – подумав він у цю хвилину. «Може, і на світі не судилося мені довго жити. Хороша дівчина, смілива, потанцюю з нею». Розправивши плечі, він ударив за каблуком об землі і почав таке виробляти ногами, що у всіх викликав подив і схвалення. А коли пролунав гудок паровоза, розчервоніла дівчина, проводжаючи метелика до вагона, сказала: «Живий зостанешся? Приїжджай хоч на деньок погостювати. Дуже буду рада. Сподобався ти мені». «Прощай, дівчино. Не згадуй лихом, а після війни, коли живим лишуся, поспішатиму додому. У мене молода дружина і синок». «Ну, Бог з тобою», – сказала дівчина, ставши раптом серйозною. «А я тебе пам'ятатиму». Поїзд рушив далі. На пероні стояли дівчата, проводжаючи ешелон не перший і не останній. «Як вона?» – розпитували метелика товариші. «До хати запрошувала чи ні?» «А до такої ти страшно причарує. Дружина б знала». «А звідки їй дізнатися? І чого ви до чоловіка причепилися? Ну, потанцював з дівчиною трохи. Гріха в тому нема». Метелик, не відповідаючи на жарти товаришів, дивився на перон, де ще й досі стояли дівчата в кольорових сарафанах, а серед них ота найжвавіша, в якої він не спитав навіть імені. Скоро і станція, дівчата зникли з очей, метелик виліз.
Вона швидко зростала, і гнана вітром закривала величезний простір неба. Одна за одною згасали зірки, а ніч ставала темнішою. «Намочить нас», – тихо сказав Кузьма, звертаючись до Якова. «Бачиш, яка хмара суне». І трохи помовчавши, продовжував. «Край якийсь дикий, ні хутора, ні села. Хоч би де вогник блимнув, темінь, живої душі не побачиш. Прифронтова зона. Звідси людей, напевно, виселили, тому і вогників не видно. А села? Села повинні бути», сказав Яків, і обоє надовго замовкли. Пішов дощ. Сузькою зробилася дорога, траплялося, що хтось із солдатів падав, порушував стрій, і тоді прапорщик безсалий злісно кричав: «Зуби повибиваю, досі ходити, як горіться не навчилися! Твердіше не устав!» Він хотів показати, як саме треба ставити, але сам, посковзнувшись, упав. Кілька солдатів стримано засміялись. Бесалий більше не робив солдатам ніяких зауважень і не кричав на них. Дощ не вчухав. Мокрий одяг ставав важким. Найслабіші піхотинці почали відставати. У відкритому степу зустріли світанок, похмурий, дощовий. Дорозі, здавалося, не було кінця і краю. Солдати, вдивляючись у далечінь, сподіваючись побачити будь-яке людське селище, аби влаштувати там зупинку, перепочити трохи, перевзутися, та перед очима лежали все такі ж одноманітні безлюдні поля. Неорана земля була густо зрита окопами, де-не-де по полю валялося кінське падло і тухле м'ясо розтягували здичавілі собаки та сите гайвороння. Недалеко фронт. Густі хмари низько пливли над головою, закриваючи сонце. Солдати мерзли. Цілу ніч у поході ні просушитися, ні відпочити не довелося. Та нарешті попереду з'явилося щось подібне до селища. Підійшли ближче. Тихо в ньому. Безлюдно, мертво, бо воно було майже зруйноване. На вулицях валялися поламані вози, розтрощені меблі, посуд, купи каміння. З острахом і неприхованою жалістю оглядали солдати погорілі хати. Зруйновані печі, понівечені комини, німі пожарища, чорну від попелу землю. Густий задушливо солодкуватий дух від падла, що валялося всюди, викликав нудоту, і дружинники мимоволі прискорювали ходу, намагаючись пройти через селище якомога швидше. Раптом з вікна напівзруйнованої хати несподівано визирнула сива голова, а через хвилину на вулицю вийшов босий дід у полотняній одежі. Лахматий, страшний у своєму божевіллі, він ішов на зустріч солдатам, сховавши за спиною руки. «Не вгадаєш, що в них? Може, гранатою збирається почастувати старий ненависних йому озброєних людей, щоб помститися за вчинені руйнування і вбивства?» Бусалий зупинився, і пальці його мимоволі потягнулися до новенької кобури. «Стій!» – закричав він. «Стій! Руки вгору!» Дід зупинився на кілька секунд, а потім, не піднімаючи рук, спокійно пішов на Безсалого. «Стій, тобі наказую, застрелю!» Хтось застережливо і голосно вигукнув: «Зараз гранату кине, у нього граната за спиною!» Дружинники в нерішучості спинились. Пролунав револьверний постріл. Ні крику, ні стогону. Тільки полотняна сорочка раптом почала червоніти на грудях у старого. Розпливлась по ній кривава пляма. Пройшовши ще кілька кроків, він упав, мов підкошений. В жиловій руці його був міцно затиснутий кусок обгорілої цеглини. Дружинники минули селище, і перед очима знову розляглося поле. Зруйноване і спалене село, запустіння, задушливе повітря, забитий дід пригнічували метелика, і думка про власну смерть ставала як ніколи реальною, відчутною. Ця думка що далі більше міцніла у ньому, але дивно, він уже не відчував страху. Навпаки, якийсь невідповідний до обставин спокій обгортав його, робив байдужим до власної долі. Двом смертям не бути, одної не минути.
пригадалося прислів'я, сказане дівчиною на далекій тиловій станції, і це прислів'я якнайкраще визначало його душевний стан у цю хвилину. Окопів ставало все більше, частіше зустрічались глибокі воронки, валялись позеленілі гільзи від патронів та снарядів. Та ось серед неореного поля, що геть чисто заросло бур'янами і пожовклою травою, солдати побачили невелику смужку озимини. Вона звеселяла око хліборобів, нагадуючи їм про мирне життя. Але незабаром солдатська радість затьмарилась. Серед яскравої зелені виднівся свіжий горбок землі. Перебиту надвоє гвинтівку, зв'язану солдатською гімнастеркою, і на цьому своєрідному хресті сумно красувався змочений дощем картуз російського солдата з іржавою кокардою. Це була перша могила воїна, що її побачили солдати. Дружинники, проходячи повз хреста, знімали картузи. Могила невідомого солдата нагадувала про грядущі битви і смерть. Ось так, можливо, і мене, думав метелик, дивлячись на заржавлені металічні частини гвинтівки. І ніколи ні дружина, ні синок не дізнаються, де мене поховано. Не зупиняючись, ішли далі. Уже далеко позаду лишився сумний могильний горбок. Метелик, обернувшись, побачив, як на картуз з кокардою, згорнувши крила, сів ситий ворон. Гайвроння літало над полем хмарами. Метелик дивився на нього і вперше зненавидів оцих птахів, що рухалися до фронту, чуючи для себе добру поживу. А поля попереду були пустинні, мертві, з одноманітними смугами окопів, з рясними воронками, на дні яких виднілася каламутна вода. Близько, вже зовсім близько передові позиції. Похмурий день. Над німецькими окопами тиша і туман, а в той туман гостро вдивляються очі бувалих солдатів. Пиман Базалій, приклавши до лоба руку, наче йому заважало сонце, теж глянув у далечінь, але, не побачивши там нічого небезпечного для себе, заспокоївся. Про смерть не думав, а чекав того щасливого дня, коли груди йому прикрасить обіцяний офіцером хрест за першу атаку, що в ній він хоробро бився з ворогами. Мріє Пимон Базалій про той день, коли буде оголошено мир. І він, дасть Бог, повернеться додому не тільки живим та здоровим, а ще і георгіївським кавалером. Тоді одразу піде до Софії Ізарової просити, бодай, невеличку ділянку чорнозиму. Багато земель лишив їй покійний чоловік. У неї під сіножаті відведена така земля, що хліб на ній родив би на зріст людини. Якщо прийде до Софії Пиман, обвішаний хрестами і медалями, не посміє багата вдова відмовити йому, георгіївському кавалерові. Адже бився Пиман хоробро, не свого життя за віру царя і отечеству. Все це пояснить він їй, і Софія задовольнить солдатське прохання. А своїх потаємних дум не звіряв навіть близьким товаришам. І зараз, дивлячись у туман, де мав бути ворог, Пиман сподівався, що і в цій атаці відзначиться, його нагородять, якщо не хрестом, то хоча б медаллю. Перший снаряд упав далеко за лінією окопів, високо знявши чорний стовп землі. Другий розірвався біля трьох молоденьких берізок, невідомо ким посаджених у цьому полі. Росли вони, мов сестри, прикрашаючи одноманітно похмурий пейзаж. Їхнє гілля було посічене кулями і осколками снарядів, але берізки не всохли від того, а продовжували жити, стійко переносячи всі знегоди. У літню спеку в їхньому благодатному затінку відпочивав хлібороб чи притомлений подорожній, а зараз холодні вітри, зриваючи пожовкле листя, далеко розносили його по полю. До цих трьох берізок вже призвичайлися солдатські очі. І раптом від останнього снаряда білі стовбури змішалися в повітрі з землею і чорним димом. А коли дим розвіявся, на місці берізок з'яла глибока воронка. Туман поступово рідшав.
Дальні поля освітило сонце. Терень не знав, куди подівся Яків. Розшукуючи його, хлопчина обійшов уже кілька землянок. Вибухали снаряди, чулися стогни поранених. Один з них, помітивши біля себе Тереня, хотів було щось сказати йому, підвів руку і раптом упав замертво. Другий поранений, не поспішаючи, зняв із себе гімнастерку, потім нижню сорочку і роздерши її на шматки, не чекаючи санітарів, почав перев'язувати ногу. У нього тремтіли руки. Перев'язку зробив невміло, кров швидко просочувалась крізь полотно. Напружуючи останні сили, він підвівся на ноги. «Ей, ти, хлопче!» Звернувся до Тереня слабким голосом. «Не бачив їх, санітарів!» Пораненому, очевидно, стало недобре. Він похитнувся і, мабуть, упав би, та Терень вчасно допоміг йому сісти, а сам з криком «Санітари! Санітари!» побіг уздовж окопу. Побачивши санітарів, він гукнув до них. «Швидше! Там в окопі поранений солдат!» А сам помчав далі розшукувати Якова. Коли артилерійська підготовка вщухла і з'явились цепи німецьких солдатів, пролунала команда прапорщика Безсалого. Вогонь! Безладні винтівкові постріли не зупинили ворога, що з кожної хвилини наближався до лінії російських окопів. І коли німці були вже на відстані, що дозволяло розпочати багнетний бій, прапорщик Безсалий скомандував: «У контратаку! Вперед!» Солдати вискакували з окопів. Терень бачив, як дехто падав, але інші бігли назустріч німців з нестямним криком «Ура!». Захлинались кулемети, шеренги контратакуючих помітно рідшали. Хтось вигукнув: «Переб'ють нас, братці! Всіх переб'ють!» І цей крик, наче блискавка, вразив кількох солдатів. Вони спинились, а дивлячись на них, зупинялися і інші завертали назад. Солдати, які лишилися на полі поранені, з жахом дивилися на цепи противника, що підходили все ближче, і до крові, роздираючи пальці, хапалися за пожовклу траву, намагаючись повзти. Трава обривалася, а знесилене, обважніле тіло залишалося безпомічно лежати на місці. Німецькі солдати все ближче підходили до лінії російських окопів. І зеленувато-сірі мундири, і блиск кинджальних багнетів добре бачив Пимон Базалій. Він теж лежав на полі, поранений осколком снаряда. Очима сповненими жаху вибирав місце, де б заховатися. Таке місце могли б бути кущі молодого вільшняка. І Пимон, перемагаючи біль, повзе до тих кущів, лишаючи позаду на зім'ятій траві сліди крові. Рідкі безлисті віти не могли як слід сховати його від ворожих очей, хоча все ж обіцяли якусь надію на порятунок. І за цю надію чіпко вхопився Пимон Базалій. Єдиною думкою, що, мов, гаряче вугілля пекла його свідомість, було доповзти якомога швидше до вільхових заростів. Бо інакше у відкритому полі його настигне ворог і кулею чи багнетом безжально прикінчить на місці. Страх надавав Пимону сили. Він усе-таки доповз до вільшняка і, зрозумівши, що там йому не сховатися, почав зривати навколо себе траву, згрібати опале листя, щоб хоч як-небудь замаскуватись. Німецькі солдати в касках з гвинтівками наперевіз бігли до російських окопів. Пимон бачив уже їхні обличчя, розрізняв холодний блиск багнетів. Раптом зустрівся очима з німцем. Той зупинився на мить, а потім рішуче попрямував до кущів. «Ось і смерть моя», – подумав Пимон, готовий сміливо прийняти її в останній сутичці з ворогом. Але тільки зараз він згадав, що його гвинтівка залишилася там, де його поранено. Холодний піт укрив лоб. Пимон поклав голову на прив'ялу траву, заплющив очі. Шелест листя чувся уже поблизу. Завмерло серце, чекаючи вирішальної хвилини. Лежав нерухомо. А може це сон? Раптом спало йому на думку. Сон.
Але нестерпно нила рана, і Пимон, стискаючи зуби, кріпився, щоб не застогнати і не виказати себе ворогові. Знайомий з дитинства, терпкий і гострий дух листя нагадав Пимону ті далекі неповторні літа, коли він із мішком у руках разом з іншими хлопчиками ходив до лісу збирати опале сухе листя, заготовляючи паливо на зиму. Ось такі ж гострі і приємні пахощі відчував він тоді. Пригадалася дочка і дружина. Біль гострим ножем пронизав його серце. Невже більше я їх не побачу? Не побачу. Пимон розплющив очі. Поблизу вже нікого не було. Над головою нависло низьке сіре небо, в якому, мов озеро погожого дня, виднівся голубий просвіт. Але незабаром все потемніло в нього перед очима, наче хтось лютий, невблаганний штовхнув Пимона в глибоку безодню. Опритомнів він тільки надвечір, але підвестися не міг. Лежав на тому ж місці у рідкій вільховій зарості і стежив за тим, як схилялося до обрію червоне сонце, немов би і воно брало участь у битві, і тепер тяжко поранене, залите кров'ю, лягало на вічний спокій. Тиша. Жодного пострілу. Ні з того, ні з другого боку. Скоро настане ніч, і разом з нею, можливо, настане смерть. Ніхто не побачить, як умиратиме Туман Базалій, хоробрий воїн, якому обіцяно було за першу атаку Георгіївський хрест. Не потрібні йому тепер ні хрести, ні медалі, жити, жити. «Ти!» Шепотіли його зблідлі губи. Сонце зайшло. Над полем густішали сутінки. В темніючому небі яскраво сяяла вечірка. По лісу бродили солдатки з дітьми. Нікому тепер дбати про паливо на зиму. Молодицям доводиться ходити в Ізаровське урочище за кілька верст, щоб назбирати сухого хмизу. Скоро нагряне зима, замете снігом сушняк, непрохідними стануть лісові дороги, тоді пізно буде думати про паливо. У подрапаних капцях на босу ногу йшла Марина Сукачова з сином, Метеличиха, Базаліїха. Спільне горе з Лидні зріднили солдаток, міцно скріпили їхню дружбу. Всі вони скаржилися на Лук'яна Безсалого. Позичив він їм хліб і картоплю, але зате доводилося працювати на Лук'янових полях від зорі до зорі. «Всім нам тепер погано», – говорила Сукачиха. «А він, хапуга, став жити ще краще, ніж раніше. Позичить що-небудь солдатці, а та своєчасно не поверне боргу. Він до суду подає». Відбирає землю, бо що, крім землі, у нас візьмеш? Не краще його брат Трохим. Прийшла до нього моя сусідка. Діти в неї захворіли. Прийшла, щоб хліба дав хоч шматочок. Не дав. Вигнав з крамниці, мов старчиху якусь. Уважно слухав розмову старших Сережа, син Кузьми Сукачова. Синьокий хлопчина в рябенькій сорочці у старих батьківських штанях, підкачаних майже до колін. Він мовчки йшов слідом за матір'ю. «Кажуть, буцімто до солдатів можна їздити на побачення», – сказала Сукачиха. «Ну, я гадаю, може, хто багатший та знатніший, тим можна, а простій людині не дозволять». Солдатки незабаром звернули в кущі, бо там швидше можна було знайти сухе гілля. «Жінки, а давайте підемо до п'ятого кварталу», – запропонувала Метеличиха. «Я знаю, там спілі груші є. І терну багато, і дикі яблуні є. Ми з хлопцями вже там були», – сказав Сережа, поблискуючи очима. «Ладний, хоч зараз же йти знайомою дорогою». Так і вирішили. Спочатку підуть до п'ятого кварталу по груші та яблука, а вже повертаючись, збиратимуть сушняк. З синенького білу смужечку фартуха Метеличиха виняла кілька засмажених на конопляній олії горішків, почастувала ними дітей і солдаток.
дав мені Лук'ян безсалий замість грошей житнього борошна. Продала йому чоловікову рушницю. А мене Софія запрошує. Без особливої радості сказала Базалієха. У майстерні працювати? Ні. Служницею. А я ось і не знаю, йти мені чи ні. Запитувала в листі чоловіка, хотіла порадитися з ним. Так він чомусь не відповідає. Йди. Гірше не буде, якусь копійчину заробиш. Я б пішла. Та куди дочку подіти? Не хоче Софія, щоб дівчинка при мені жила. А на кого ж я її залишу? Попроси Македониху, в неї дітей нема. Жінка вона добра, сердечна, догляне за твоєю дівчинкою. Сережа слухав розмови, а сам пильно оглядав стовбури. Адже кому доведеться лазити на дерева? Йому ж, Сережі. У нього під сорочкою схована невелика, але дуже гостра ножівка. Кожного разу, як тільки він чіпкими рученятами обіймав стовбур і ліз на дуба, мати, не зводячи з нього тривожних очей, застережливо гукала: «Гляди, синку, не обірвись!» Сережі смішно. Як це мати не розуміють? Що йому не вперше доводиться лазити на дерева. Він добре знає, на яку гілку можна навіть сісти, а за яку досить тільки взятися рукою, як вона одразу ж ламається і летить униз, розбиваючись на кілька частин. Такі дрова Софія дозволяла збирати в своєму лісі солдаткам. Здалеку долинув звук лісдудки. «Це Мефодій дробот, в обхід пішов», – сказала сухачиха, прислухаючись до того, як у лісовій хащі відгукнулася луна. Кажуть, Софія наказала йому відбирати ножівки і заборонила ламати сухе гілля на деревах. Тільки хмиз можна збирати, що з дерева впало, те бери, а зрізувати не смій. Мефодій, якщо її зустріне, не страшно. Він своя людина. Чули я, жінки, що у лісову сторожку до нього ходять солдатки. Хіба ж то до нього? Ти, метели, чого не знаєш. А мені вірна людина казала, і голос Базилії став тихішим. Це все ота руда мавпа, Лук'ян. Таке придумав. Він там з молодими вдовами пиячить, щоб дружина не бачила. Та хіба від людей сховаєшся? Літня вже людина. А в нього ні сорому, ні совісті. Навіщо ж йому совість такому бабієві? Непомітно прийшли до п'ятого кварталу. Шелестіло під ногами опале листя. На землі під першою грушею, на яку вони натрапили, лежали почорнілі, спілі і дуже смачні груші лісівки. Визбирували їх солдатки і діти. «Сережа, синку, а ну вилізь та потруси гарненько!» Хлопчина швидко видерся на вершину, почав трусити. Разом з грушами зривалося і падало на землю червоне листя. У жіночих пеленах груші, спілий терен, яблука. Повертаючись додому, солдатки згрібали сухе листя, набивали ним повні латані мішки та чували. Але тут проходили вони не вперше і не перші, тому рідко кому щастило знаходити сушняк. Сережа вибрав уже дуби, на яких можна буде спиляти ножівкою кілька засохлих гілок. «Гляди, синку, не обірвись!» – попередила, як завжди, мати, тривожно стежачи за ним. Сухий мох, що густо вкривав дубову кору, сипався йому на подерту сорочку, неприємно лоскотав тіло. Та хлопчина не звертав на це ніякої уваги. Чіпко вхопився за сучок, але несподівано той сучок зламався. Сережа впав би, коли б своєчасно не затримався ногами. А цього ніхто не помітив. Легкий вітер гойдав пожовклі крони дерев, і від того в лісі стояв одноманітний шум. При такому шумі можна сміливо пиляти. Все одно ніхто не почує. Сережі з вершини добре видно всіх жінок і дітей. Вони ходять між кущами, згрібають листя. Обнявши руками стовбур і притискуючись до нього грудьми, Сережа з усієї сили вдарив ногою по гільці. Затріщала вона, обломилась, і відразу ж знизу почувся рідний, сповнений тривоги голос: «Обережніше, синку!» Вітер розгойдував крону, і разом з нею гайдався підліток, пильно озираючись на лісову дорогу. Упевнившись, що йому ніщо не загрожує, він вийняв ножівку.
З-під гострих зубів полетіла жовтувата тирса. Захоплений своєю справою, Сережа не помітив, та й ніхто не помітив, як навпростець через чагарники Орішини до дуба підійшов Лук'ян з мисливською рушницею, купленою у метеличихи. «Пиляєш?» Сережа завмер. Він зрозумів, що тепер сховати ножівку не пощастить. У сірому піджаку, у великих мисливських чоботях, стояв унизу Лук'ян і колючими очима стежив за підлітком. «Ну, хлопче, кидай пилку!» Але Сережа, не кидаючи ножівки, поліз вище, наче це могло врятувати його від розправи. Така неслухняність розлютила Лук'яна. І він закричав, багровіючи від злості. «Злось! Злось, кажу тобі!» «Не кричіть на нього!» Стала на захист свого хлопчика мати. «Не лякайте! Я йому сама скажу, і він злізе!» Але Лук'ян, таючи уваги на сукачиху, зняв з плеча рушницю. «Довго я тебе проситиму! Злась, чортиня, злась зараз же, а то стрілятиму!» «Не лякайте дитину, не дам!» Метнулася до Лук'яна Марина. Та в цей момент біля вуха у неї просвистіла ремінна нагайка і з усього розмаху опустилася на її сатинову кофточку. Марина зойкнула від різкого несподіваного болю, але не заплакала. Дика лють раптом засвітилася в очах матері, готової на все заради своєї дитини. Схопивши першу ламаку, що потрапила їй на очі, страшна в своєму гніві, вона сміливо пішла на Лук'яна. Несподівано гримнув постріл. Віддавшись луною у хащах і слідом за пострілом розпачливий материнський крик. З вершини дуба, чіпляючись за гілля, падав Сережа. Забувши про все на світі, мати, як безумна, кинулася до сина, обмацуючи його руки, ноги. «Живий! Живий!» Крові не було, тільки на обличчі виднілися червоні дряпини. «В повітря бахнув я! В повітря!» Белькотів переляканий Лук'ян, зрозумівши всю серйозність того, що сталося, і так же швидко і непомітно, як з'явився, зник у чагарниках. Мати обіймала хлопчика, тормошила його, а він, блідий, лежав на спині без будь-якого руху. Затуманені очі були ледь відкриті, але він, втративши свідомість, нікого не бачив перед собою. «Сережо, синочку мій, Сереженько!» Ридаючи, кричала мати, і жах нестерпним болем стискав серце, бив, наче молот в її мозок. «Живий? Ти живий, скажи мені! Скажи хоч словечко, Сережо!» Хлопчик лежав, байдужий до її криків, благань, ридання. Раптом мати затихла, підвела голову. В очі їй страшно було глянути. Стільки світилося в них горя, відчаю, тупої розгубленості, майже божевілля. «Помер!» Ледве чутно прошепотіла вона. «Помер, мій Сереженька, помер!» І впала на тіло синочка, безтямно ридаючи. Можливо, цей крик, можливо, її сльози, що капали на зблідле личко, привели Сережу до пам'яті. Яснішими стали його очі, заворушилися губи, почувся тихий голос. «Води!» Але води не було. Йому дали соковиту грушу, потім іще одну. Він жадібно ковтав сік, не розуміючи, певно, що з ним трапилось. Мати дивилася на сина, ніжно гладила його обличчя, руки, відчуваючи приємну теплоту живого тіла. «Треба піти до пристава поскаржитись. Адже він міг згубити хлопчика, міг скалічити на все життя. Такого не можна прощати», – сказала більш рішуча метеличиха. І тут же їй заперечила Базилієха. «Кому скаржитись? Приставу? Та він майже щодня в гостях у Лук'яна буває, разом грівку п'ють. Хай наші чоловіки з фронту повернуться їм!»
пропав мій хлопчик, сказала вона, ледве ворухнувши губами. Але Сережа почув ці слова, зрозумів її страх, йому стало дуже шкода мами. Щоб хоч трохи її заспокоїти, він узяв матір за руку своєю теплою ручкою. А мені вже краще. Я зараз устану. І дійсно, напружуючи сили, підвівся на ноги, підтримуваний солдатками. Я думав, у мене вистрілив. І чого я злякався? Сережі не вистачало повітря. Тому і говорив він поволі, задихаючись, немов би на груди йому поклали щось велике і важке, від чого ніяк не можна було звільнитися. А за ножівкою я завтра прийду. Вона лишилася там, на дубі. Сережу вели під руки солдатки, а слідом ішла мати, зірко стежачи за сином, готова в першу ліпшу секунду підхопити його ослабле тіло. Ішов він, плутаючи ногами, напружував усі сили, щоб не застогнати від болю, цим зайвий раз не злякати матір. Шуміло в голові, а йому здавалося, що звідкись налетів раптом вихор. І перед очима заметалися в страшному єдиноборстві дуби, липи, ясени. Виверталися з корінням могутні стовбури, починався невиданої сили ураган, і Сережа з жахом зашепотів: «Стійте, не можна. Ви бачите, там падають дерева». Сережу посадили на землю, щоб він трохи перепочив. Для нього вибирали найспіліші груші. Кисловатий солодкий сік їх утолював спрагу, відновлював сили. Уже не паморочилась голова, як раніше, тільки відчувалася велика утома. Коли виросту, я згадаю йому цей постріл, несподівано сказав підліток, і в очах його спалахнула злість. Бач, проклятий. Тепла долоня матері погладила його біляву голову. Бакалійна крамниця Безсалого. З вулиці низенькі двері, оббиті листовим залізом. На міцних засувах висять важкі замки. З двору окремий хід. Вузькі двері не защеплені зсередини на гачок. У крамниці, зігнувшись над прилавком, сидить Трохим Іванович. При світлі маленької газової лампочки поміж мішками з борошном, діжками з оселедцями та медом, його одразу і не помітиш. Довгі пальці звично цокають кісточками рахівниці. Останніми днями в нього добра виручка. Серед мідяків і срібла блискують 3 золоті п'ятірки. Золото не випускає з своїх рук Трохим Іванович. У хаті є скринька, куди він таємно складає оці найдорожчі за все для нього вічні гроші. І скільки там уже зібрано золотих монет, це знає тільки він. Нікому не довіряючи ключа від завітної скриньки, Трохим Іванович носить його на зеленому шнурочку поруч з натільним хрестиком, сподіваючись, що вже ніяка стороння рука туди не добереться. На стіні і на низькій стелі окреслилась його згорблена тінь. Шаруділи в кутку миші, і там же в сутінках, відбиваючи тьмяний вогник газової лампи, виблискували розширені зіниці сита. Заскрипіли і ржаві петлі. Трохим Іванович від несподіванки здригнувся. Широка долоня прикрила золоті п'ятірки. До крамниці війшла Олімпіада. Чоловік грубо закричав на неї: «Чорти тебе тут носять! Ну, чого тобі треба?»
знову проситимеш. Не дам. Ні копійки йому не дам. Хай не витрачає стільки. Саша заборгував. 2 місяці тому вислали 30 карбованців. І досить з нього. Пора вже самому про себе дбати, не маленький. 30 карбованців, такі гроші дарма витрачає. Адже в нього все там казенне. Харчування, обмундирування, роз'їзди. Навіщо йому гроші? Іди. Нічого не дам, ні копійки. В наступному місяці, може, вишлю йому 2 карбованців, а зараз не дам. Не звертаючи уваги на дружину, він знову застукав кісточками рахівниці. Олімпіада вийшла. Трохим Іванович замкнув двері на гачок, але заспокоїтися вже не міг. Його розсердив син, як сердив усякий, кому доводилось виплачувати гроші. На базар ходив він сам, без Олімпіади. Його високу постать у засмальцьованому пальті знали майже всі селяни околишніх сіл. Худий, з гострим носом і пронизливими очима він нагадував коршака чи яструба. І, мов, хижак здалеку помічав добре м'ясо, свіжий сир, умів поторгуватися і полаятися з бабами. Йому завжди щастило купувати все дешевше від інших. І купуючи, наприклад, морку, він тут же пробував її гризти кутніми зубами, бо передніх майже не було. Ріденька борідка метлялася, як віхоть. Своїм виглядом він жахав селянок. Особливо ж боялись вони його холодних очей. Спустивши йому 1 копійку чи 2, жінки намагалися швидше збутися його і, проводжаючи поглядом високу, трохи сутулувату постать, хрестилися і зітхали. «Прости, Господи! Ну, біс, окаянний! За 1 копійку так тебе вимучить!» Гляне яструбом, серце завмирає від страху. І як його не боїться дружина, уясні такий привидиться, моторошно стане. «Що дружина?» Вона жінка тиха, смирна. Супроти нього слово боїться сказати, а він жаднюга. Сам на базар ходить, а грошей в нього, кажуть, кури не клюють. О півдні Трохим Іванович замикав свою крамницю і йшов до рундуків, де торгували дрібні галантерейники. Там знаходив часом голку, чи копійчаного гудзика, чи шматок нитки. Все це ретельно підбирав, ніс додому. Уперта скупість заважала йому віддати гроші, що їх він позичав на придбання товарів ще в покійного Ізарова. А цей борг за ним значився і досі, і в душі Трохим Іванович плекав надію, що може все якось обійдеться, забудеться, грошики лишаться в нього назавжди. Особливо ж дратували його Олександрові листи з постійними просьбами надіслати гроші. Трохим Іванович, зганяючи на кому-небудь злість, в таких випадках шаленів, сварився з Олімпіадою. «Та я візьму!» – кричав він, трясучи борідкою. «Син хоче мене пограбувати, останню сорочку зняти, пустити з торбою по світу. Тягне, тягне, я ж не дійна крова. Надіслав раз, і за це хай дякує. Так усе господарство можна розорити, продати бакалійну крамницю. А що потім жити? Хто дасть гроші, а? Нема в мене для нього карбованця, нема!» Він кричав, нервувався, ходив, мов хмара, день, другий, а потім пошту й таємно від дружини висилав синові 2 карбованців. Після того цілий тиждень страшно було потрапляти йому на очі. В кімнаті всі розмовляли пошепки. Сніданки зникали зовсім, а на обід варився пісний борщ. Кидали в нього житні, тверді, мов камінь сухарі, і, розмочивши їх, мовчки їли, боязко позираючи на батька. Діти потай крали з бакалійної крамниці їстівне, і з того були ситі. Але більше за всіх страждала Олімпіада. Вона уникала тоді чоловіка і навіть дітей, заходила до спальні і там, ставши на коліна перед іконою Божої Матері, палко пристрасно молилася за свого Сашеньку, якого любила найбільше і заради якого знаходила в собі силу і мужність терпіти
всі образи, голод, знущання грубого бездушного чоловіка, засліпленого неймовірною жадністю. Від сина одержали вже третій лист, а Трохим Іванович не висилав ні копійки. Даремно Олімпіада нагадувала чоловікові про гроші, цим тільки роздратувала його ще дужче. А її син, її улюбленець Олександр, чекав грошового переказу на суму в 100 карбованців. Він не пояснював, навіщо потрібні йому такі великі гроші, але прохав обов'язково надіслати не менше 100 карбованців. Де ж їх узяти? Олімпіада сиділа біля стола сумна, пригнічена неможливістю подати синові допомогу. Вона ще говоритиме з чоловіком, проситиме його. Нехай він кричить на неї, лає, нехай навіть поб'є. Вона все витерпить заради Сашеньки, аби надіслати йому потрібні гроші. Не лягала до пізньої ночі. У сусідній кімнаті спали молодші сини, одноманітно цокав стінний годинник. Перед очима поставав образ сина, коли він був ще маленький. І разом з цими спогадами десь у глибині душі виростала страшна думка. З'явившись несподівано, вона вже невідступно ятрила розум. Ні, ні, не зможу я, не хочу, шепотіла схвильована Олімпіада, з жахом дивлячись через вікно на бакалійну крамницю. Пізно вночі до кімнати, нечутно, мов кішка, увійшов чоловік. Поставив на столі лампу і, не скидаючи пальта, сказав: «Це ждеш, дарма. Грошей не дам. І ти мені його листів не показуй, набридло. Не бажаю їх більше читати». Він одмахнувся від неї, як від надокучливої мухи, і почав розтібати гудзики засмальцьованого пальта. Олімпіада вже знала, що їй треба вийти з кімнати, залишивши його самого. Трохим Іванович ховатиме золоті п'ятірки в свою завітну скриньку. Олімпіада вийшла до спальні. Через кілька хвилин туди ж увійшов чоловік. Роздягнувся, зменшив вогонь у лампі, так, щоб він мерехтів ледве видним сяйвочком, ліг поруч дружини і швидко заснув. Олімпіада дивилася на його темний, беззубий рот. Ворушились від дихання рідкі вуса, нервово здригалися густі брови. Полотняна сорочка була розстебнута на волосатих грудях, виднівся дешевий хрестик і ключик. Побачивши його, Олімпіада відчула, як їй перехопило подих. А в цю хвилину вона зважилася остаточно. Тепер уже ніщо не могло похитнути її рішення. Трохим, здається, швидше б дав вирвати у себе з грудей серце, ніж погодився б вислати синові такі гроші. Іншого виходу для Олімпіади не було. Тільки цей єдиний, небезпечний. Поки розв'язувала зелений шнурок, вона пережила стільки хвилювання, тривоги і страху, скільки навіть за все своє життя. Раптом їй здалося, що праве око трохи розплющилось, і Трохим стежить за нею. Олімпіаду прийняв жах. Вона навіть отсахнулась, чекаючи, що ось зараз він своєю жиловою рукою схопить її за волосся і важким, як молот, нещадним кулаком битиме куди попало, зганяючи на ній свою злість і гнів, що клекотить у ньому останніми днями. Переконавшись, що він таки спить, Олімпіада знову обережно потяглася рукою до зеленого шнурка. Розв'язала, зняла ключик. Він був теплий. Міцно затиснувши його в спітнілій долоні, вона нечутно встала з ліжка і тихо вийшла до суміжної кімнати, де в дубовій масивній шафі була схована скринька. «Господи, допоможи! Не залиш мене, заступниця!» – шепотіла жінка, дивлячись з вірою і надією на ікону Божої Матері. Тремтячими руками розкрила скриньку. Перед очима блиснуло золото, почала відраховувати 100 карбованців. Секунди здавалися їй вічністю. Несподівано на дверях з'явився чоловік. Від страху заніміла. Потім швидко схопилася на ноги, з колін її впала скринька, розсипалися золоті монети. Не встигла навіть крикнути.
Сильним ударом Трохим Іванович збив її з ніг. І далі вона вже не чула нічого. Тіло її м'яко опустилось на підлогу. Тільки тепер Трохим Іванович зрозумів, що не треба було хапати її за горло. Та не рятуючи дружини, метнувся визбирувати золото. І коли все воно опинилося знову в скринці, він, не поспішаючи, висипав його в торбинку. Виніс на подвір'я і сховав дорогоцінний скарб у коморі. Тут теж двері були оббиті товстим залізом, надійно запиралися на великі замки. Через кілька хвилин Трохим Іванович зайшов до кімнати. Олімпіада все ще лежала на підлозі. Зрозумівши, що йому загрожує, він схилився над нею, але хвиля скаженілої люті знову затьмарила його розум. «Золото моє хотіла вкрасти! Ух ти ж, я убію!» Ні один м'яз не ворухнувся на її зблідлому обличчі. Безтямно розкинувши руки, вона лежала там, де він звалив її. Потрібно було щось робити. Швидко і рішуче знайти якийсь вихід. Трохим Іванович метнувся до вікна. Не шкодуючи, ударив чимсь важким у раму з такою силою, що висадив її. Дзенькнули, розсипались на дрібні осколки шибки. Трохим Іванович вискочив на вулицю і закричав, що було сили. «Рятуйте! Пограбували! Держіть злодія! Держіть!» Його тривожний голос підіймав сусідів, гриміли дверні засови, скрипіли хвіртки, вибігали на вулицю люди. «Олімпіаду! Задушили! Влізли через вікно, все золото забрали, все до копійки, ось дивіться!» Показував Трохим Іванович всім порожню скриньку. «Пограбували, старцем пустили, скринька є, ало, нема золота, нема!» кричав він, вирячивши дикі, сповнені божевілля очі. Потім відкинув геть скриньку, схопився за голову руками, вив, метався, мов спійманий звір у клітці. Люди зайшли у дім. Біля матері на підлозі сиділи перелякані діти, а вона все ще лежала непорушна, як і раніше. Над нею схилилась сусідка, обережно взяла за руку, рука була тепла, значить, можна жінку врятувати. «Води!» рішуче скомандувала молодиця. Хтось метнувся у сіни і скоро повернувся з великою мідяною квартою. З неї ще падали прозорі краплі. «Ось, візьміть!» Найменший син Олімпіади послужливо подав сусідці кварту. Кварта тремтіла в його руці. В переляканих очах хлопчика світилася надія. Молодиця діловито набрала в рот води, бризнула нею в бліде обличчя. Не розплющуючи очей, Олімпіада ледве ворухнула губами. «До лікарні її! Негайно до лікарні!» – закричали з усіх боків люди, що заповнили кімнату, і тільки сусідка була, як і раніше, діловито спокійна. Підвівши трохи Олімпіаду за плечі, вона піднесла кварту до її сухих губів. «Мамо, мамочко!» – заридав найменший хлопчик, і цей сповнений відчаю довго стримуваний плач проник до її свідомості. Вона розплющила очі, нікого не помічаючи перед собою. Все було наче вкрите густою, непроглядною імлою, в якій далеко-далеко блимав самотній вогник. «Золото! Моє золото пограбували! Все життя збирав, все життя працював! Нема тепер нічого, нема жебраком! Лишили, господи!»
І Трохим Іванович примруженими очима дивився на ікони. З блідими образами святих гаряче й голосно звертався до Бога, скаржився йому на нещастя, що так нежданно звалилося на його посивілу голову. «Боже, Боже, за що ти покарав мене? Навіщо забрав моє золото?» Трохиме Івановичу, золото не повернете, дружину рятуйте. Радили йому люди, але він був глухий до їхніх слів і порад. Сусідки одвезли Олімпіаду до лікарні. Люди розійшлися по домівках, лягли спати налякані діти, і коли знову настала в домі тиша, Трохим Іванович погасив лампу, підійшов до розбитого вікна, з жалем похитав головою. «І все-таки збитки. Все з моєї кишені. Карбованців два, може, і три доведеться дати столяру Македону за нову раму». Він ліг і почав гадати. Виживе Олімпіада чи ні? Краще, коли б не вижила. І з цією думкою спокійно заснув. Вранці вся Слобода знала про нещастя, яке трапилося з Безсалим. Жінки співчували Олімпіаді, Софія підняла на ноги всіх стражників, наказала з повітового міста Грайворона доставити собаку-шукача. Олімпіада вижила. Їй потрібно було тижнів зо два полежати в лікарні. Трохим Іванович пішов провідати її на світанку, але його не впустив до хворої старий фельдшер, заявивши, що зараз нічим не слід тривожити дружину. Від нього ж Трохим Іванович дізнався, що Олімпіада не може розмовляти. І чи пощастить відновити мову, фельдшер того сказати не міг. Повертаючись з лікарні, бакалійник з тривогою думав про собаку-шукача. Додому йти не хотілося, і він завернув до сестри. Розповів їй про Олімпіаду, поскаржив сіжників. «Не знаю, як тепер торгуватиму. 5000 карбованців, 5000 золотом украли в мене. Не паперовими, а чистим золотом». Сестра пильно дивилася йому в обличчя. І Трохим Іванович чомусь не міг витримати її погляду. «Виручи, допоможи мені, Софочко. Бачиш, у яку біду потрапив. Позич мені 1000 карбованців. Для діла прошу. А винний скільки? 3?» Нагадування про старий борг вкололо брата. Він схилив голову і глухо, але жалісливо намагався переконати її. «Не завжди ж мене грабуватимуть. Не дай мені, сестро, по світу піти з торбою». «З торбою», усміхнулась Софія, розуміючи, що брат навмисне хоче її розжалобити, і це викликало в ній злість і бажання говорити йому неприємності. «Жаднючий ти дуже. Гроші любиш, а заробляти їх по-справжньому не вмієш. У скриньку своє золото заховав і сидиш над нею, мов кріт сліпий. А ти б до банку його поклав, або ще краще в діло пустив, більше краму, більшу б виручку мав. Не вмієш ти жити. Гроші лежать у тебе мертвим капіталом. Куди це годиться? Не дам я тобі 1000. Різко заявила вона, відчуваючи свою перевагу над ним, внутрішньо пишаючись тим, що ось їй, молодшій сестрі, доводиться навчати уму розуму старшого брата, якого вона вважала колись дуже досвідченою і діловою людиною. Зараз він не викликав у неї жалю, а навпаки. Софія відчувала до нього огиду. «Значить, не даси?» – перепитав Трохим, і в глибині його зіниць заіскрились злобні вогники. «От тобі й сестра, багачка, у бідного брата горе, а ти остаточно хочеш мене втопити. Забула, певне, що Ізарова я для тебе розшукав, я засватав». Брови у Софії невдоволено насупились, блиснули гнівом очі. «Не люблю таких розмов, чуєш?»
і він, зрозумівши, що сказав зайве, одразу замовк, але не могла вже мовчати Софія. Вона шалено накинулася на нього, вишукуючи найгостріші й найобразливіші слова. «Чого ти скиглиш, мов собака? Хочеш мене розчулити? Сльозою вирішив моє серце зворушити, щоб воно було добрішим? Не вийде. Не мав мене жалості до тебе, знай, немає і не буде, не люблю тебе, ходиш як тінь. У Лук'яна повчися, якщо не хочеш учитися в мене. Я йому теж позичила 3000, а вже за рік він мені більшу частину повернув. Твердо стоїть на землі Лук'ян, тому що вміє працювати. 40 десятин землі придбав, та сіножаті, та хазяйство в нього. Людина голову має на плечах, а не гнилий гарбуз. У Лук'яна земля, а в мене бакалійна крамниця. То закрий свою крамницю до чортової матері. Займися теж сільським господарством. Слабий я для цього діла. З мужиками лаятись не вмію. І він підвівся з стільця. Знатиму, братові, ти допомогти не хочеш. Піду я. Не поспішаючи, одягнув засмальцьованого картуза і поволі рушив до дверей, сподіваючись, що Софія спинить його. Але вона не сказала більше ні слова, проводжала його злобним поглядом. О півдні на Слобідській дорозі з'явилися стражники. Вість про це швидко рознеслась по Слободі, викликавши серед них особливу цікавість. Адже всякому хотілося глянути на незвичайну собаку, яка може натрапити на слід грабіжників. Цікавість була настільки великою, що до двору Безсалого з усіх кінців Слободи бігли не тільки діти, але збиралися і дорослі, заповнюючи вулицю. Всі дерева і покрівлі сусідських хат були зайняті дітьми. Вони жадібно стежили за всім, що робилося на подвір'ї. Прийшов Лук'ян. В його спітнілій руці була хусточка, і він старанно витирав нею з обличчя рясний піт. Шукав зручне місце, де можна було б сховатися від палючих променів полудневого сонця. Сівши в затінку старого клена, Лук'ян мовчки, але дуже уважно стежив за братом, якого добре знав, а знаючи, помітив зараз внутрішнє хвилювання, що його той не міг як слід приховати. Коли зустрічались їхні погляди, хитрі Лук'янові очі свердлили брата, мов гострі буравчики, легко відгадуючи його потайні думки. «Ти мене трохи не обдуриш. Я наскрізь тебе бачу. Грабіжник ти». А розгадавши це, він не став більше випробовувати брата, сидів мовчки, невдоволений всім, що тут робилося. Трохим Іванович уже двічі побував у коморі, нічого не виносячи звідти, підходив до Лук'яна закурювати, скручував цигарку, а руки у нього тремтіли. І знову він, внутрішньо насторожений, ішов або в дім, або за ворота подивитись, чи не ведуть стражники собаку-шукача. «Як здоров'я Олімпіади?» – спитав Лук'ян, даючи прикурити братові. «Лежить», – фельдшер сказав, – «мабуть, німою залишиться». «Таке горе в мене, таке горе! І все на мою бідну голову!» Він знову зривався з місця і кудись біг. «Ведуть, собаку ведуть!» – почувся чийсь голос за ворітьми. На подвір'я зайшли кілька стражників, пристав і людина в цивільному з собакою-шукачем. Народ так і ринув було слідом, але пристав наказав вигнати всіх сторонніх на вулицю. Залишили тільки понятих. Собаку повели до кімнати, і він, обнюхавши скриньку, став гавкати на Трохима Івановича. Його тут же почав допитувати слідчий. Помітно плутаючись і бліднучи, господар розповідав про грабіжників, бандитів, які вийняли віконну раму, а він в цей час відлучився з дому у своїх справах, і коли повернувся, зайшов до хати, то побачив Олімпіаду вже на підлозі. Довго з усіма подробицями розповідав, де саме вона лежала, як були розкинуті в неї руки.
яка вона була в ту хвилину бліда, як він сам розгубився, побачивши все це, коли кинувся їй на допомогу, раптом помітив біля неї порожню скриньку. Скриньку, в якій було його золото. Він уже потім не пам'ятав, що з ним робилося. Горе затьмарило йому розум, але все ж він догадався вибігти на вулицю, здійняти крик. Збіглися сусіди, відвезли ледве живу Олімпіаду до лікарні. Слідчий не перебував його запитаннями. Собаку стримували, але він поривався до Трохима Івановича, ладний, здавалося, розірвати його на шматки. Він злякано сторонився від нього, отступав до стіни. Слідчий ще пильніше стеж за хазяїном, але поки що нічого йому не говорив і ні про що не запитував. Вийшов на подвір'я. Собака, обнюхавши землю і вибиту раму, знову ошаліло загавкав на Трохима Івановича. Він розгубився ще дужче, не знаходячи собі місця, куди б можна було сховатися. «На нього гавкає! На самого Безсалого!» – чулися звідусіль дитячі голоси. Люди припадали до кожної щілинки в паркані, сподіваючись що-небудь побачити. «Ти переодягнися, Трохиме! У твоєму домі трапилось нещастя, то собака на тебе й гавкає!» «Одягни чужу одежу», – порадив Лук'ян. «Може, тоді оцей пес відчепиться?» «Дивно», – ділився своїми спостереженнями з приставом слідчий. «Неймовірно, але, здається, факт». На подвір'я зайшла Софія. Слідчий і пристав шанобливо привіталися з нею за руку, козирнули стражники, і тільки ота приїжджа з міста людина в цивільному була зайнята своїм ділом, а тому і не звернула на неї ніякої уваги. «А знаєш, Софіє, – тихенько шепнув на вухо сестрі Лук'ян, – собака на Трохима гавкає. Он воно яка справа скандальна». Про це можна було їй не говорити. Побачивши старшого брата розгубленого за очима, сповненими переляку, навіть жаху, вона зрозуміла все. Пригадалось, як приходила до неї Олімпіада позичати для сина гроші. Софія відмовила їй, посилаючись на борг, досі не повернений Трохимом. І Олімпіада, очевидно, вирішила дістати гроші для улюбленого сина іншим шляхом. Для Софії все стало ясним. І вона зараз щиро шкодувала, що так необачно, довірившись братові, доручила привезти з міста собаку-шукача. Трохим обманним шляхом хотів узяти в неї гроші. І це обурило Софію, але вона добре володіла собою. Треба було якнайшвидше припинити оцю безглузду, нікому не потрібну комедію. Грабіжників не існувало. Все це придумано Трохимом. Це він душив Олімпіаду, він сховав золото, він потривожив даремно представників влади, обдуривши їх так само, як обдурив її, рідну сестру. Трохим переодягнувся у форму стражника. Але собака знову кидалася тільки на нього. Потім, обнюхуючи землю, вона потягла свого водія просто до комори. Трохим Іванович закліпав очима, готовий розплакатися від досади і неймовірної люті до тварини, якій він із задоволенням відрубав би зараз голову. Підійшла Софія. Мовчки подивилася братові в очі, і він з її погляду зрозумів, що все розкрито. Але як припинити розшук? Що робити, у кого шукати порятунку від ганьби і неминучого покарання? Єдиною людиною, яка могла б його виручити з цього становища, була сестра. Та чи захоче вона це зробити тепер, коли він її так обдурив? «Ключ! Дайте ключ від комори», – попрохав пристав, витираючи хусткою спітніле обличчя.
Вузький комір казенного мундира здавлював йому шию, приливала кров, і від цього обличчя його ставало багрово-червоним, як після доброї випивки, що, між іншим, траплялося з приступом досить часто. Але зараз він був зовсім тверезий, трохи зніяковілий від своєї ролі і необхідності бути присутнім при такій досить делікатній, але абсолютно ясній для нього справі. Зніяковілість його посилювалася ще й тим, що винуватцем усієї цієї витівки був рідний брат Софії Іванівни, жінки розумної, багатої і впливової, до якої пан пристав ставився не тільки з глибокою повагою, але з властивою його посаді догідливістю. Йому дуже хотілося закінчити слідство, щоб просто звідси поїхати в гості до Лук'яна і там, у затінку під старою яблунею, скинувши з себе мундир, розташуватися по-домашньому, випити горілки, настояної на різних спеціях, добре закусити. «Ключик потрібно, ключикс», – говорив пристав м'яко і ввічливо. Трохим Іванович, переодягнений у форму стражника, зайшов до хати, взяв ключ і, вийшовши знову на подвір'я, зупинився біля сестри, благально зашепотів: «Врятуй мене, Софочко, врятуй, адже можуть в тюрму посадити. Я потім розкажу тобі всю правду, допоможи, виручи». «Як же відносно ключика?» Знову так само ввічливо нагадав пристав. І Трохим Іванович одійшов, не заручившись згодою сестри. Усій постаті його у схиленій голові, у надмірній сутуловатості його, в боязкій винуватій ході відчувався такий страх, наче ішов він на смерть. Проте гавкання собаки змушувало його швидко зміркувати, як треба діяти. Плечі його розпростались, спина випрямилась, в очах блиснула вперта рішучість. «Ключик, дозвольте», – простягнув руку пристав, але Трохим Іванович різко відповів: «Свої ключів нікому не довіряю. Ключі залишаються при мені. Комору відкривати не маю наміру». Одразу ж з дерев і покрівель хат повідомили вуличному натовпу дозорні: «Він не хоче відкривати комори! Його просять, а він не хоче!» Виручила сестра. У цю найкритичнішу хвилину вона запросила слідчого і пристава до окремої кімнати. Ніхто не знав, про що говорила з ними Софія Ізарова. Тільки через кілька хвилин слідчий і пристав, прощаючись, вдячно потискували їй руку. Повели з двору собаку. Лишилось незрозумілим і загадковим для слободян: украли в безсалого золото чи ні? Одне було безсумнівним, що Софія виручила брата від якоїсь неприємної для нього історії. Кілька днів після цього не відкривалася бакалійна крамниця безсалого. Через тиждень з лікарні Трохим Іванович привіз Олімпіаду. У неї нервово похитувалася голова, все ще тремтіли руки, а перші слова, звернені до чоловіка, були про сина. А в той же день поштовим переказом батько надіслав Олександрові в діючу армію 100 карбованців. Метелик у першу хвилину навіть сам не зрозумів, чому це зовсім на рівному місці він упав. Згаряче підвівшись, пройшов кілька кроків і раптом відчув такий біль, наче з розгону налетів на гостре вістря багнета, що наскрізь пронизало йому ногу. Щось липке і неприємно тепле стікало йому в чобіт. Тільки тепер зрозумів, що його поранено. Оглядаючи чобіт, помітив трохи розірвану халяву, куди влучила випадкова куля, а може і осколок від снаряда. Пристрілявшись до російських позицій вдень, німці обстрілювали їх навіть уночі. Швидко скинувши чобіт, метелик побачив невелику, але глибоку рану, з якої без перестанку, мов із джерела, сочилася яскраво-червона густа кров, викликаючи в нього нудоту. Вийнявши з кишені запасний бинт, метелик перев'язав ним рану, трохи розрізав халяву, взувся, спробував підвестися на ноги, але страшний біль пронизав усе тіло. Переборюючи той біль, він все-таки підвівся,
спираючись на гвинтівку, і поволеньки побрів до санітарної частини, де йому безперечно подадуть медичну допомогу. Осторонь блимав вогник. Поки дістався до них, минуло чимало часу. Це був перев'язочний пункт, розміщений у невеликому селищі, де якимсь дивом вцілів оцей єдиний будинок. Надія на швидку допомогу підносила дух. Ось він зараз підійде до дверей, постукає в них, і на той стукіт, відгукнувшись, вийдуть санітари, заведуть його, пораненого солдата, до білої палати, а там уже тямущий хірург зробить все, що треба. Подолати бо цю відстань, кілька кроків, і він опиниться біля рятівних дверей. Ослаблий від втрати крові, метелик ледве йшов, відчуваючи, як залишають його останні сили. Нарешті він схопився рукою за металеву ручку, постукав у двері. Минула хвилина, що здалася йому вічністю. Ніхто не відгукнувся, ніхто до нього не вийшов, хоч у вікнах світилося. Нестерпно нила рана, паморочилась голова. «Відчиніть!» – закричав метелик, відчуваючи, як у нього підломлюються ноги. «Загину, невже стечу кров'ю і загину, адже рана не смертельна, легка рана, зашити її, перев'язати, як належить, тільки б швидше». І він знову загримав ще дужче. Нарешті почулися чиїсь кроки. «Що вони там спали, чи що?» – подумав він, готуючись навіть вилаяти санітарів за таку повільність. «Хто стукає?» – відгукнувся з-за дверей чийсь незадоволений голос. «Солдат поранений!» Розчинилися двері. І метелик несподівано побачив перед собою Олександра Безсалого. Надзвичайно зрадів цій зустрічі. Олександр допоможе своєму землякові. І метелик почав розповідати. «Навіть не щувся, коли вона мене зачепила. Упав і сам дивуюсь, чому впав. З опалу підвівся на ноги. Еге, такий біль. Ледве ось дійшов лікаря б мені швидше. Нехай рано огляне». Олександр, не говорячи ні слова, зачинив перед ним двері. Метелик одразу навіть не зрозумів, що трапилось. Так це було для нього несподівано. З хвилину він стояв, розгублено дивлячись на двері. Потім, зібравши останні сили, почав несамовито гатити в двері кулаками. Але як не грюкав він, як не гукав на допомогу собі санітарів, ніхто більше до нього не вийшов. «Що ж це?» – розгублено бурмотів він. «Пораненого солдата не хочуть приймати? Де ж таке видано? Я скаржитися буду. Непорядок, наволоч, чуєте, відчиніть!» За дверима було тихо. І ця тиша лякала метелика. «Пропаду. На ранок, можливо, мене вже не буде серед живих. Знайдуть мій труп, тільки закляклий труп». Страшна думка про смерть вже ні на хвилину не давала йому спокою. Вона сковувала душу холодним жахом. У будинку погасло світло. Наступала хмара, в чорні шибки вікон забарабанив дощ. «Чого ж я стою? Треба йти куди-небудь, треба щось робити. Інакше пропаду, солдатів би мені зустріти, вони допоможуть, вони врятують». Метелик пройшов кілька кроків і від нестерпного болю в нозі упав. Холодний дощ бив в обличчя, а він ловив сухими губами окремі краплини, намагаючись утолити страшенну спрагу, що невідступно мучила його. Не було сил не тільки підвестися, а навіть зробити найменший рух. Метелик спробував було закричати, але голос став невпізнано тихим і слабким. В оці останні хвилини незатьмареної свідомості перед очима повставали, як живі берізки на околиці Слободи, останнє прощання з сином і любимою дружиною. Не побачить їх уже більшими. Навіки розлучили його з рідною домівкою війна. Чомусь пригадалася йому могила російського солдата серед яскравої зелені озимини, перебита надвоє гвинтівка, перев'язана старою гімнастеркою, омитий дощами кашкет із заржавілою кокардою
і на цьому незвичайному хресті ворон ситий, що очі людські випиває. Метелик втратив свідомість. Гострий запах на шатирю привів його до пам'яті. Спалахнув вогник сірника, і чийсь знайомий голос назвав його по імені. Метелик, ще не розуміючи, чи це сон, чи дійсність, ледве чутно спитав: «Якове, ти?» «Я?» – почулось у відповідь. «Значить, житиму». Тихо, але впевнено сказав метелик, відчуваючи, як його ногу прив'язували вправні жіночі руки. «Ну, от і все». Метелик помовчав з хвилину, потім знову спитав: «А куди ж вона пішла? Хіба перев'язочний пункт не в цьому будинку?» «Пункт звідси переведено у тил ще з вечора, а в цьому будинку розмістилися офіцери». «Так», – сказав метелик, відповідаючи на якісь свої думки. Ласкавим і вдячним поглядом він дивився тепер на високу постать Якова. «Дякую тобі. Не забуду, коли б не ти, Якове, тут і смерть би прийняв. Ну, мабуть, мені ще рано в могилу, а?» Він навіть посміхнувся, але цієї посмішки в темряві не міг помітити Македон, який зосереджено думав зараз про щось інше. «Спасибі, брате, додому про тебе напишу, нехай знають у слободі мого рятівника». «Даремно таке говориш», – зауважив Яків, – «що ж тут дивного? Сьогодні я тобі допоміг, завтра ти мене виручиш. На війні без цього не можна. Житиму, чуєш, Якове?» В голосі метелика звучала радість. І ця радість незримо передавалася Якову Македону. Він обняв мокрі плечі метелика і, віддаючись хвилюючому пориву нестримних почуттів, що раптом захопили все його єство, промовив з твердим переконанням, але з таємничим виразом слова, значення яких було не зовсім зрозуміле метеликові. «Ти повинен жити, розумієш? Повинен. У нас з тобою в майбутньому ще багато буде справ». Та Яків Македон не встиг пояснити метелику всього, чим була сповнена в цю хвилину його душа. Не повідав йому до кінця своїх таємних думок. У темряві почулися кроки, з'явилася Ніна Черкашина у супроводі санітарів. А наступного дня метелика було переведено до госпіталю. І там у палаті зустрівся з Пиманом Базалієм. Пиман сидів на ліжку, худий, стрижений під машинку в білій сорочці з довгими рукавами. Сіре одіяло прикривало його до половини. Першою новиною, якою похвастався перед метеликом, був лист від дружини. Софія Ізарова повинна приїхати на фронт в якихось своїх справах. Обіцяла взяти з собою і Полю, адже в дорозі без служниці вона не зможе обійтись. Пиман дістав з-під маленької подушки синій конверт, дав його метелику. «Ану, ще ти прочитай, що мені Поля пише». Метелик залюбки читав, а Пиман, затамувавши подих, дивився на його, жадібно ловив слова, уже знайомі з попереднього читання, і сприймав їх так, наче перед ним сидів не метелик, а його тиха, скромна, улюблена дружина. Коли метелик закінчив читати, Пиман, озирнувшись, почав тихенько розповідати. «Ось тут, на твоєму ліжку, солдат з Брянська лежав, робітник Артем Черкашин. Він мені перший читав цього листа. Ой, яка ж це людина душевна та світла. Шкода, що недовго пробув він у нашій палаті, мав легке поранення. То його вже виписали. Скажу тобі, велику правду той чоловік несе народові. А народ до правди жадний. Багато що я взнав від нього, багато що зрозумів». Пиман поправив одіяло і, обережно згорнувши дорогий лист, заховав його під подушкою.
Наче взяв він мене за руку темного, неписьменного, вивів з-під земелля на круту гору, залиту сонцем, і сказав: «Ну, пий мене, дивись, який перед тобою простір, всі оці землі, ліси, ріки, все повинно належати трудовому народу. Він справжній хазяїн усього життя на землі. От я не вмію сказати так красиво про красиве, але в душі вони зберігаються в мене, слова його. І я тобі оце кажу, а ти мені вір. Послухаєш хоч раз отаку людину, ніколи її не забудеш». Він нахилився до вуха земляка і таємниче зашепотів: «Є такі люди, більшовиками звуться. За трудовий народ вони горою стоять, проти царя борються, проти поміщиків, фабрикантів, а керує тією їхньою партією Ленін. Володимир Ленін. Це я добре запам'ятав. Он воно яке діло». Метелика, який стежив за Пименом, приємно вразила зміна, що сталася з його земляком. Метеликові хотілося ще і ще слухати розповіді. Слухати все, про що говорив з солдатами Артем Черкашин. Але Пимен, захоплений особистою радістю, шукав нагоди, щоб зайвий раз поділитися своїми думками з хорошою людиною. «Чуєш, Метелику, дочку теж обіцяли привезти. Служниця потрібна, а Таню ж нема на кого залишити», – погодилася Софія. І очі Пимена засвітилися тихою радістю. «Так скучив я за ними, що й передати не можу. Ось жду Артема. Обіцяв сьогодні прийти, щоб мені листа додому написати. А тебе, Метелику, теж у ногу поранено. Це ще слава Богу, може, рана невелика». Він зітхнув, подивився на сіре одіяло, поправив його і, вийнявши з-під подушки синенький конверт, попрохав: «Може, ще разок прочитаєш?» «А чого ж, давай, прочитаю», – погодився Метелик, пригадавши свою сім'ю. Кілька разів зупиняв його під час читання Пимен, щоб розповісти, яка хороша, роботяща в нього дружина. Не дарма Софія, відзначивши її роботу, настановила у кравецькій майстерні за старшу. І вона тепер навчає цього ремесла інших солдаток, та ще і працює водночас з Софією служницею. Скрізь моя Поля справляється з роботою, але, напевно, їй бідній дуже важко. «Нелегко», – погодився Метелик. «Стільки кімнат прибрати, зготувати сніданок, обід. Нелегко. Поранили мене. А я от і досі про це не написав. Навіщо? Плакати будуть. А вже коли приїдуть до мене, самі дізнаються». Щоб не засмучувати ще більше себе і свого земляка, Пимен знову почав розповідати про Артема Черкашина. «З Яковом Македоном у них велика дружба. Ти про це не знаєш, бо в іншому полку служив, а Черкашина до нас перевели. Та ти ось його побачиш, обіцяв бути». Розчинились двері, до палати увійшов Черкашин. «Здоровенькі були солдати», – промовив він, озирнувши бистрим поглядом палату, і в очах його, і в посмішці, і в жартівливому тоні всі поранені відчули, що гість прибув до них з радісною новиною. Знав він тут усіх не тільки на прізвище, але і на ім'я, отож зараз, вітаючись з кожним зокрема, співчутливо розпитував: «Як, Іване Семеновичу, рана гоїться добре?» «Та гоїться, хай і грець. Оце ж боюсь, що й мене скоро випишуть, як тебе. Та знову тоді на позицію, знову в оте пекло, бодай би його до віку не бачити. А ти не бійся. На позиції зараз діла кращають». І, підійшовши до сусіднього ліжка, поцікавився: «А що, Микола Петровичу, пишуть тобі з дому? Дружина вже вийшла з лікарні?» «Листа одержав», – відповів похмуро солдат. «Але втіхи з того ніякої. Лежить іще моя жінка в лікарні, а діти вдома самі пораються. Бачу, невеселі в тебе справи. А то ж, веселого мало. А твоя сестра, Сергію, заміж уже вийшла?» запитав Артем у молодого широкоплечого юнака, остриженого під машинку, який лежав у палаті другий місяць з незагоєною раною на стегні. «Де там про заміжжя тепер думати?
Наймитувати пішла сестра до поміщика, бо вдома нема чого їсти. А як же наречений? Забрали у солдати. Може, десь тут, на фронті, з ним зустрінемось. Ну, а ти, Макари, що своїй дівчині пишеш? І Артем потиснув жилову і сильну руку сільського коваля. Що пишу? Перепитав той і посміхнувся, вдячно глянувши в обличчя Артемові. Бач, не забули й досі того, що вам розказував. А навіщо ж забувати? Я пам'ятаю навіть, як її звуть Катериною, так? Правда, зрадів іще дужче коваль. Катерина Іванівна, добра дівчина. Листи мені пише, все заспокоює, щоб не журився. Та ж де мене з війни, а я ось тут лежу з ногами перебитими. І в очах його засвітився смуток, обличчя похмурніло. Не горюй, друже, ти молодий, одужаєш. Загоїться твої рани, ще додому таким бравим молодцем повернешся. Ні, вже бравим мені, мабуть. До віку не судилося бути. Ось до війни тоді силу мав. Навколачки бувало, ніхто не міг мене збити з ніг. Такий я здоровий був. Та ти і зараз богатир, посміхнувся Артем, підходячи до ліжка Пимена Базилія. Ну, батя, хвастай. Приїхали дружина з дочкою. Ще не приїхали. Жду. Щодня їх жду. Оце ще хотів листа додому написати, щоб не барилися. Артем, слухаючи Пимена, зиркнув у бік метелика. Бачу серед вас нове поповнення, при мені не було. Це метелик, мій земляк, пояснив Пимен. З учорашнього дня зачислений сюди на лікування. А я вас знаю, сказав метелик, радіючи цій зустрічі. У Брянському лісі бачив. Я метелик, Костянтин Метелик. Ось ви які, дружньо потискуючи його руку, сказав Артем. Мені про вас розповідав Яків Македон, а ще раніше сестра писала. Ви були у неї у гостях. Та й сам я зараз пригадую, як ви у Брянському лісі співали пісні офіцерам. Був наказ, то й співали солдату, що накажуть, те він і мусить робити. Артем посміхнувся, глянув метеликові в очі, немов би щось перевіряв, і водночас випробував його. Прийде час, коли солдати будуть іншими справами займатися. Сказав він, не пояснюючи, про які справи йшла мова. І одразу таки почав розпитувати метелика, чи давно він на передовій, чи багато разів бував у боях, коли поранений. Якову спасибі, і вашій сестрі. Це вони мене підібрали, врятували мені життя, повік цього не забуду. Метелик розповів усе, що з ним трапилось. Ой, сучий же син, обурено вигукнув Пимен. Бушна тварюка, для нього солдат гірше приблудного собаки. Чуєш, Артеме? Чуєш, якого земляка ми маємо? Не людина, то змія. Двері зачинив. Пораненого воїна залишив на вулиці вмирати, а? Де ж правда? Для такого не шкода і кулі десь у бою під час атаки. А вже не шкода. Одним гадом на світі стане менше. І скрізь ми, солдати, терпимо від них. І в тилу, і тут, на позиціях. Невчасно в честь віддав. Офіцер тобі в зуби кулака тиче. Зробив помилку, по службі б'ють. Горілки запізнився принести. Знову тебе шмагають, скривавлюють, наче ти не людина. Солдатське личко, мов той бубон. Чим дзвінкіше його б'єш, тим серцеві веселіше. Злісно зауважив коваль. Може, від того биття ми, солдати, швидше порозумнішаємо? «Де ж правда?» – з обуренням вигукнув Пимен, і очі його недобре заблищали, а руки мимоволі стискалися в кулаки. Артем Черкашин уважно слухав, як бурхливо реагували солдати на розповідь метелика, і тепер уже втрутився в розмову і сам. «Багато у нас з вами ворогів. Самодержавство нас душить, капіталісти душать, поміщики душать, офіцерство таке, як Безсалий теж намагається душити, руки прикладає, кривавить солдатське обличчя. А всі гуртом вони хотіли б тримати нас і весь народ у покорі, слухняності, щоб були ми темними, безправними, як ті раби, щоб ми голови не сміли підвести, не мріяли про краще життя. Правду кажеш, Артеме, тиснуть нас з усіх боків, куди не повернись. І так воно виходить, продовжував Артем, що за трудящу людину немає кому заступитись.
То що ж нам робити? Невже і далі гнути голови та терпіти всякі образи, та жити в скруті і злиднях? Ні, так жити ми не хочемо. А коли вже за нас нікому заступитися, так ми самі мусимо постояти за себе і за свої права. Хіба не так? А вже ж так. Самим доведеться, більше нікому, загомоніли схвально солдати. Я так гадаю, що скоро свавіллю і пануванню самодержавному надійде кінець, сказав упевнено Артем Черкашин. З добрими вістями я прибув до вас сьогодні, друзі мої. Артем помітив, як очі солдатів, звернені до нього, заіскрились цікавістю і нетерпінням швидше почути незвичайну новину. Невже, Артеме, є чутки за мир? Вихопився чийсь сповнений надії голос. На передовій, в окопах, почалося братання з солдатами проти. От бач, уже мені треба і вирушати. Ну що ж, може, десь ким зустрінуся, скоро на передовій. Знову, значить, в окопи. Сочевицю сьорбати та грязюку місити. Зараз грязюки нема, морози. А сочевицю доведеться сьорбати. Бувайте здорові. Кланяйтеся від мене вашим родинам. І Артем, глянувши на Пимона, сказав, заговорилися ми, батю, і листа я не встиг написати до твоїх домашніх. Пимену 27 років, але в нього велика чорна борода, і товариші жартома називають його батею. Не дав він її остригти навіть тут, у палаті, заручившись дозволом головного лікаря. «Звик я до неї, до бороди», – жартівливо говорив Пимен. «У госпіталі лежати нудьга заїдає, то хоч рукам знайдеться робота, боти». «А що, Пимене? Може, ще встигнемо?» – зупинився Артем. «Може, нам сестриця дозволить, я швидко». Во-первых, в строках моего письма сообщаю, что я жив, здоров, чего и вам желаю в делах рук ваших. Прошу сторонних, — снова нагадала сестра, позираючи на Артема. Раз, зараз иду, иду уже. Я особисто ничего не маю проти, але такий наказ головного лікаря. Ты не турбуйся, Артеме. Я тепер обійдуся без твоєї допомоги. Знаю, в тебе і своїх справ багато, а листа напише метелик, він у нас грамотій. Це добре, сказав Артем, що в вашій палаті така людина. Добре, коли б ви метелику потрошку навчали солдатів грамоти, щоб вони вміли читати та могли хоч листа самі додому написати. Я коли тут був, учив їх, але малувато, ще треба. А чого ж, погодився одразу метелик, я з радістю буду лікуватися. Можу Пимена грамоти навчити, можу і інших солдатів, хто захоче. Артем потис метеликові руку. «Оце добре, дуже добре. А буквар я дістану і вам передам. Паперу теж передам. Будемо тримати зв'язок? Гаразд. Прошу не затримуватись довше, обхід уже почався». Ще раз нагадала сестра жалібниця, і Артем, попрощавшись з усіма, вийшов з палати. Падав сніг. Він вкривав дахи будинків, голі дерева, що росли перед вікнами госпіталю, і кожна гілочка ставала все наряднішою в своєму зимовому вбранні, а сніжинки нещисленими роями кружляли перед шибками вікон, кудись зникаючи, а на їхнє місце сірого холодного неба з'являлися інші, і так само, кружляючи, щезали за вікном. Метелик пригадував рідну домівку, жвавого коня, якого любив він запрягати в невеликі санки, і посадивши поруч себе щасливого синочка, мчати бистрою риссю по першому сніжку. Тепер того коня нема, продали. Землю метеликову одібрав за борги Лук'ян, а дружина, як і інші солдатки, працює в кравецькій майстерні Софії Ізарової, шиє солдатську білизну, одержуючи за працю стільки, аби не померти з голоду. Вона там терпить нужду, а він тут лежить, поранений. І невідомо, чи повернеться коли-небудь додому. Адже поранення в нього легке,
вилікується і знову його пошлють на фронт. А може в бою загине або скалічить, так як покалічено вже багато його земляків, що з ними разом він ішов на війну. Взяти хоча б Пимена, який здоровий, міцний був чоловік. А тепер? Метелик подивився на сусіда. Пимен лежав на спині, заплющивши очі, і на білій подушці якось особливо вирізблювалось його змарніле обличчя загостреним носом, запалими щоками, пишною бородою. А сніг все падав, кружляли за вікнами сніжинки. Їх було так багато, що око не встигало простежити за кожною з них зокрема. Тільки гілля кленів і тополь ставало таким пухнастим, наче хтось навмисне обкладав його товстим шаром вати. А на підвіконні виростав, мов на дріжджах, білий заметик, що нагадував метеликові рідну домівку, де так само на підвіконнях виростав, бувало за ніч, сніговий косяк, і його вранці змітала віником дружина, щоб не псувалися рами. Чимсь мирним віяло зараз від отих метушливих сніжинок і спокійних білих віт. На передовій почалося братання. Згадав метелик приємну вість, і в душі його слабким, невпевненим і ще вогником засвітилася надія. А що ж? Не захочуть солдати стріляти в противника. І цар змушений буде оголосити мир. Бо подумайте тільки, що мені поганого зробив австрійський чи німецький робітник або селянин, що я їх маю вбивати? Я теж коли потраплю на фронт брататися. А таких солдатів, як я, знайдеться багато. Пора кінчати з війною. Вирішив він, пригадавши, як іще під час перебування у брянських таборах солдати говорили між собою про мир. Але миру досі нема, війна триває, лється кров. Кінчати! Треба швидше кінчати цю криваву непотрібну бойню. Але як це зробити? З чого починати? Хто вкаже нам шлях? Хто навчить, як саме треба діяти, щоб настав нарешті довгожданий мир? Я хочу миру, хочу, мені остогидла ця війна. А за вікном кружляли лопаті сніжинки, байдужі й холодні, вкриваючи все густіше оголені віти старих дерев. До ліжка Пимена Базалія підійшла сестра-жалібниця. Спитала: «Ви чекаєте гостей?» «Приїхали?» «Та невже приїхали?» І Пимен радісно схвильований почав пригладжувати бороду, застібати сорочку. Метелик, спостерігаючи його, бачив, як із тремтячих пальців вислизав маленький перламутровий гудзичок, не потрапляючи в петельку. «Я ж казав, що перед різдвяними святами тут будуть!» А всі, хто тільки міг підвестись, підводились на ліжках, дивилися на щасливця. Він акуратно підгортав одіяло, здіймав з наволочки пушинки, слухав жарти товаришів і був збуджений і схвильований, як ніколи в житті. «Ти, Пимене, лікаря попроси. Нехай він тобі свій кабінет уступить». «Навіщо кабінет?» – заперечували інші. «Ми теж хочемо подивитися на твою жіночку. Вона в тебе гарна». У коридорі почулися кроки. Пимен жадібно стежив за дверима. Ось вони розчинились. Увійшла жінка з дівчинкою. Нерішучі і зніяковілі вони спинилися біля порога, розглядаючи солдатів. Пимен, не витримавши, гукнув: «Танюшо, Полю, рідні мої!» І цей голос погасив у них боязкість. «Тату, тату!» І дівчинка метнулась до батька, вся сяюча від щастя і нестримної радості. А він, забувши в цю хвилину про своє каліцтво, швидко встав з ліжка, хотів ступити і впав на підлогу. Дівчинка, побачивши, що батько без ноги, на секунду спинилась. В дитячих оченятах спалахнув переляк. Але це була тільки мить. Холодні з морозу рученята обняли теплу батьківську шию. Поранені з хвилюванням дивилися на цю зустріч, і кожний із них уявляв собі свою зустріч з дружиною і дітьми. У багатьох поранених мимоволі дерло в горлі, але всі вони мовчки стежили тепер за жінкою, що, спинившись біля дверей, наче скам'яніла відразу. Та ось Поля попрямувала до Пименового ліжка. Бліда, приголомшена, вона йшла, немов уві сні, нічого не помічаючи перед собою.
її стан, її переляк, зрозумів Пимон, і жагучий біль пронизав йому серце. Врухнулися її губи, щось хотіло, очевидно, сказати, але невимовлене слово так і завмерло на вустах. «Полю, Поленько!» А вона вже не чула його тривожного крику. Знепритомнівши, мов підкошена, впала на підлогу. Заплакала дівчинка, прибігла сестра-жалібниця, а потім увійшли санітари з носилками, забрали Полю. Сестра вивела перелякану дівчинку, не дозволивши їй залишитися з батьком. Притихли солдати, свідки цієї несподіваної драми. А всі дивилися на Пимона, щиро співчували йому, і кожний намагався його заспокоїти. «Її приведуть до пам'яті, лікарі у нас добрі, це з переляку таке з нею сталося. Тепер додому тебе відпустять, будеш жити, дочку ростити». Та співчутливі слова товаришів не доходили зараз до його свідомості. Пимон сидів на своєму ліжку, дивився на білі двері, напружено прислухався до всього, що там відбувалося. І коли до його вуха долетів жіночий стогін, а потім ридання, він зблід, став вимагати для себе милиці. Увійшла сестра-жалібниця, почала заспокоювати Пимона, щоб він не хвилювався, бо з дружиною все гаразд, їй тільки не дозволили знову бачитися з чоловіком, такий наказ головного лікаря. Сестра вийшла, а Пимон, звертаючись до солдатів, сказав: «Ви чули? Не дозволяють. З дружиною не дозволяють зустрітися, дочку одвели». І, впавши на подушку, глухо заридав. У палаті всі притихли, слухаючи гіркий солдатський плач. Хтось недоречно сказав: «Що ж молодиця з таким калікою робитиме? Ні землю орати, ні працювати у господарстві». На нього гримнули, і солдат замовк, зрозумівши свій промах. Надійшла ніч. Метелик не спав. Все бачене надто його розхвилювало. Стежив за Пимоном. Той теж не спав, хоч очі були заплющені. Час від часу було чути його тяжкі зітхання, мабуть, невеселі думки бродили в його голові після такої довгожданної, такої незвичайної зустрічі. Метелик співчував землякові, щиро беручи до серця його горе, але чим він міг заспокоїти Пимона? Нагадувати йому про дружину, значить, ще більше роз'ятрювати душевну рану. Ні, вже краще помовчати. Кілька днів після цього Пимон ні з ким не розмовляв, а потім раптом захотілося йому поголитись. «Невже бороди тобі не шкода?» – запитували сусіди. «Адже це не просто борода, відрада солідності надає. Який же ти будеш батя без бороди?» Товариші жартували, намагаючись його розважити. Сусіда, теж безногий солдат, позираючи на Пимона веселими очима, говорив: «Нічого, друже, не падай духом. Ще нам засвітить сонце. Може, по возику дадуть і будемо самі себе катати? А відносно роботи не сумнівайся. Роботу ми для себе знайдемо. Я навчу тебе робити з річкових черепашок перламутрові гудзики. Відкриємо рундучок, Пимон Базалій і Ка. Заживемо на красоту. А бритву тобі дам, воно й краще без бороди, помолодшаєш». «Не займай, – кричали інші, – всю силу втратиш одразу, весь авторитет твій зникне. Не підніметься в нього рука таку розкіш знищувати. Пести, викохував, і раптом геть, де це видано?» Безногий солдат уже хотів було послужливо простягнути бритву, але якесь передчуття зупинило його в останню мить. Глянувши Пимону в очі, він швидше відчув, ніж зрозумів страшний намір, і зблід. «Ти що?» – спитав він ледве чутно. «Що надумав?» Пимон з жахом подивився на бритву, на безногого солдата. «Забери, не треба». І розмашисто перехрестившись, ліг на подушку, заплющив очі. Сосновий ліс. На поляні стоїть двоколка. Горять свічки, тихо падають сніжинки на непокриті солдатські голови. Завтра Різдво.
полковий священник приїхав на передову відправляти богослужіння. І це нагадувало про рідну домівку. Хто знає, що буде завтра? У німецьких окопах тиша, спокій, але знову може початися артилерійська підготовка і слідом за нею наступ. Блимає полум'я свічок, падають на засніжену поляну солдатські тіні, а за поляною густою стіною протягнувся ліс. Там у темній гущавині чатують нічні дозори. У шерензі недалеко від двоколки стоять Яків Македон і Артем Черкашин. Трохи ліворуч від них метелик. Його рана на диво швидко загоїлась, і головний лікар, знявши пов'язку, сказав: «Здоровий, цілком здоровий». У медичній карточці Костянтина Метелика було відмічено «годін», і його знову відправлено на передову. Метелик уважно, хоч і непомітно, стежив за більшовиком. А в передньому ряду Кузьма Сукачов і доброволець Терень. У хлопця померзли вуха. Червоною з холоду рукою він старанно розтирає їх. Там же стоїть Савелій, тримаючи в руках шапку. Солдати все частіше говорили про мир. Багато вже з тих, хто з надією чекав його, давно лежать у могилі або скалічені повернулися до своїх родин. Чи скоро настане довгожданий мир, Метелик не знав. Але, може, знає Артем Черкашин. Розпитати б у нього, щоб не томитися даремно, не ждати, не думати про швидке повернення додому. З неославним інтересом він продовжував свої спостереження. Ось з'явилася звідкись Ніна. Стала поруч брата. Метелику дуже хотілося підійти до неї, дружньо потиснути руку, подякувати за порятунок. Адже після тієї пам'ятної ночі він бачить оце її вперше. Але як підійти до неї під час Божої служби? Метелик, слухаючи молитву, піймав себе на блюзнірській думці про попа, гугнявий голосок, якого викликав недобрі почуття. Ну ось, править він богослуження, а раптом німці ударять з гармат. Як же цей піп тікатиме чи ні? Напевне, рясу б підняв. Жахнувшись того, що він міг так подумати про Христового пастиря, і цим мимоволі образив Бога, Метелик почав хреститися, замолюючи в душі свій мимовільний гріх. Догоряла на двоколці свічка. Ніхто не замінив її іншою. Священник, закінчивши службу Божу, звернувся до солдатів з проповіддю. Говорив він про завтрашній великий праздник Різдва Христового, про те, що не всі воїни зможуть святкувати цей день. Багато солдатів залишаться в окопах на своїх бойових постах, але хай не ремствують і не гніваються на Бога. Тільки він один, всемогутній, всевидющий, може вберегти їх, рабів своїх, від смерті. Надійде колись день довгожданного миру, повернуться воїни до своїх селищ, обіймуть рідних і близьких. Але треба наблизити цей день перемоги, розгромити ворога, що вирушив на нашій споконвічній землі, щоб онімечити руських людей, повернути їх у вічне рабство. Але не буде так, як того хочуть смертельні вороги. Ви, воїни землі російської, ви, хоробрі руські солдати, не дасте топтати наші ниви, грабувати селища, спустошувати рідний край. Всі як один, ви своїм життям і своєю кров'ю будете самовіддано відстоювати отечество, віру Христову, царя православного. Артем, примружившись, дивився на попа, ледь посміхаючись. Тільки спостережливе око могло помітити приховану зневагу і огиду до попа, що вимагав від солдатів терпіння, готовності в будь-який момент віддати своє життя за царя батюшку.
Догоріла остання свічка, хтось поставив замість свічки на двоколці ліхтарик. Священник, співаючи молитву, запросив і солдатів приєднатися. «Рождество Твоє, Христе Боже наш, воссія, мірові світ разума!» З лісу з'явилася пара коней, швидкою риссю наближаючись до солдатів. Не доїжджаючи метрів 30, коні спинились. Одягнена в дорогу шубу, білі фетрові валянки, пов'язана теплою хусткою, підвелася жінка і, спираючись на руку прапорщика безсалого, встала з саней. Придивившись, як я впізнав Софію Іздарову. Він уже чув, Софія одержала від інтендантства замовлення. А чув також і про зустріч її служниці Полі зі своїм чоловіком. Знав навіть, що Софія зупинилася в прифронтовому селі, але ніколи не думав, щоб вона наважилася приїхати до полку, розміщеного на передовій позиції. Софія Ізарова пильно вдивлялася в солдатське обличчя, когось, очевидно, розшукуючи серед них. Останній звук молитви завмер у хащах лісу, почулася команда «Вільно», і тоді Софія підійшла до Якова Македона, привіталася з ним, і тут же помітила пару дівочих, сповнених цікавості очей. «Знайомтесь, Софія Іванівна, це мої найкращі друзі. Артем Черкашин, а це його сестра Ніна». Софія, ще раз глянувши на дівчину, відчула в неї суперницю, і радість її потьмарилась. Приховуючи своє незадоволення, милою посмішкою вона дивилася у променисті очі дівчини, і настирлива неспокійна думка, як вогонь, обпалювала її душу. «Її любить Яків, чи і досі любить мене?» Треба було щось сказати, обірвати незручну мовчанку. «Ви така молода і така хоробра. Я, здається, ні за що в світі не відважилася б тут жити. Я боюся стрілянини». Говорячи це, Софія стежила за Яковом. Кожного разу, як тільки погляд його спинявся на дівчині, обличчя його світлішало, немов би в глибині душі засвічувались таємні вогні. «Яків її любить!» Вирішила Софія, і серце її стислося від образи, болю і жагучої ненависті до молодої вродливої сестри-жалібниці, яка, очевидно, нічого не знала про їхні колишні взаємини з Яковом. Заради нього Софія зважилася приїхати сюди, на передову позицію, щоб тут, заручившись дозволом полковника, взяти з собою Якова в село, де зупинилась вона, і там про все поговорити з ним віч навіч. «Якове, ми зустрінемося завтра», – сказала Ніна, затримавши його руку довше, аніж то годиться. І ця деталь не проминула повз Софійну увагу. Але особливо вразила її посмішка і очі дівчини. Здавалось, Ніна домовлялася з ним поглядом, а Софія при всьому бажанні не могла розгадати цієї змови їхніх поглядів, і це її лютило, викликаючи ревнощі. Слідом за сестрою пішов і Артем, холодно попрощавшись з багачкою. Софія сказала: «Повезу тебе в село, там хочу з тобою поговорити, відпустку для тебе дістала. Полковник був такий люб'язний». Помітивши на обличчі Якова тінь невдоволення, вона взяла його за руку, і в очах її засвітилося благання. «Поїдемо. Мені потрібно, дуже хочу поговорити з тобою. Ти ще не знаєш, яку новину я привезла для тебе». Її оточили солдати-земляки, почали розпитувати про свої родини, про дружин, більшість яких працювала зараз в її майстерні. Солдати прохали передати додому листи, але слобідська багачка, посилаючись на свої невідкладні справи на фронті і на те, що вона додому повертатиметься не раніше, як тижнів через два, а можливо, що і пізніше, відмовила їм у проханні. Софії швидко надокучили розпитування земляків, і вона спішно залишила полк, забравши з собою Якова Македона. Вона тимчасово жила в невеликій, але досить затишній і світлій кімнаті, а в суміжній, значно меншій, оселилася Поля своєю дівчинкою. Для Софії служниця і її дочка були зараз тягарем, вона дуже шкодувала, що взяла їх з собою. Поля тепер після зустрічі з Пимоном цілими днями плаче, все в неї падає з рук, все вона забуває, і це тільки дратує Софію. Завтра вона одійшла їх додому. Коні спинилися біля двору.
Снігові замети сягали майже вікон невеликої, але охайної хати. Міцний мороз, немов художник, розмалював шибки дивними візерунками. «Ось тут я живу», – сказала Софія, запрошуючи Якова до хати. Вітер і мороз розрум'янили її щоки, постріблили пасемце волосся, що ненароком вибилося з-під білої шерстяної хустки. В очах їй світилася радість. У ці хвилини, здавалося, вона забула про все. Для неї зараз не існувало більшого щастя, ніж те, що Яків з нею, і вона може сісти поруч нього, може взяти його сильну, мужню руку в свою, дивитися на нього, слухати рідний голос, милуватися своїм коханим. Нікому. Нікому його не віддам. Мій він, мій. Давні мрії про недалеке щасливе майбутнє приємним хвилюванням сповнювали груди. І тоді особливим блиском сяяли очі в Софії. І погляд тих очей немов би говорив Якову про велику тугу і журбу за ним, про жіночу вірність і гарячу пристрасну любов до нього, єдиного, найдорожчого для неї у світі. Невже ти не бачиш, як я люблю тебе, як я бажала цієї зустрічі з тобою? Він, звичайно, бачив і розумів усе, що творилося зараз в її душі, але був підкреслено стриманим і обережним. «Я добре тебе знаю. Я зумію приборкати. Адже по очах бачу, одвик ти від мене і іншу зустрів. Але любиш не її, а мене. І це я відчуваю. Знаю, ти мій. І будеш моїм назавжди». Софія не стала кликати Полю, а сама приготувала Якову закуску, поставила на стіл пляшку найкращого вина, частуючи дорогого гостя, уважно стежила за тим, щоб він їв. І ця особлива турбота, навіть ніжність, здивувала Якова. Адже він не забув останньої зустрічі з нею у лісі. Міцне вино приємною теплотою розливалося по тілу. Він чекав, що ось зараз вона почне розповідати про ті новини, заради яких він приїхав сюди. Але Софія, взявши його руку в свою, мовчки пристрасно дивилася йому в обличчя. Він, розгадавши її бажання, густо почервонів. На ній було темно-вишневе плаття, те саме, що його він добре пам'ятав, і яке йому дуже подобалось. «Для тебе його одягла. Знаю, любиш». Вона поклала йому на плечі свої теплі руки і, не зводячи з нього очей, сказала: «Ти, Якове, пробач мені за ту зустріч. Образила я тебе тоді. І сама не знаю, як це трапилось. Але я потім спокутувала цю провину тугою за тобою, милий мій. Як мені хороше з тобою». Вона пригорнулася до його грудей. Він вдихав знайомі і приємні пахощі її волосся, відчував близькість її трепетного тіла і дивувався, навіщо це все. Невже, маючи такі багатства, вона досі не знайшла собі чоловіка? Що думає, чого від мене хоче? «А коли тебе не стало у слободі, я ходила, мов, пропаща. І що не роблю, і куди не піду, все ти у мене перед очима. Хтось на вулиці зіграє на гармоні, я до вікна біжу. А все, думається, твоя гармонь, тебе побачу. Я твої листи читаю, ті, що ти додому надсилаєш. Всі вони в мене зберігаються. Хочеш, покажу?» Вона взяла сумочку, виняла звідти пачку листів. «Я їх випрошувала в твого батька, а він давав, тому що обіцяла йому привезти з фронту». Вона підвела голову, закоханими очима глянула на нього, рішуче сказала: «Я обіцяла йому привезти з фронту тебе, Якове. Коли б черкнула блискавка, або в морозяному небі розляглися громові перекати, він, здається, менше здивувався б, аніж зараз, почувши від неї цю незрозумілу і непотрібну для нього новину». А Софія, нічого не пояснюючи, більше обняла його. «Не хочу, Якове, щоб твої очі були мертвими. Не хочу. Не дам». Вона цілувала його в губи, в лоб, у щоки, як цілують люблячі матері своїх маленьких дітей. Яків хотів їй щось сказати, а вона, охоплена якимсь внутрішнім поривом, гаряче переконувала його: «За сотні верст я поспішала до тебе, щоб швидше побачити, забрати тебе звідси, з окопів. У мене є гроші, багато грошей, Якове, а справжнього життя я не маю.
в розлуці з тобою зрозуміла. Люблю тебе. Я молода, ти теж молодий, розумний, красивий. Хочу мати такого чоловіка, і я знаю, якщо ти будеш зі мною, ми при теперішній війні будемо мати баришів вдвоє, втроє більше. Я склала договір на поставку фуражу для кавалерії. Знаєш, скільки тисяч можна заробити на цьому ділі? Мені потрібний чоловік, у якого б робота горіла в руках, і на плечах була кмітлива голова. У військовий час можна не тільки себе, але і онуків своїх забезпечити. І я вирішила взяти тебе з передових позицій до свободи. А ви, Софія Іванівна, жартуєте? Смієтеся з мене? Милий мій, хороший мій, ти ж не знаєш, може, я забути тебе не можу після зустрічі в лісі. Цікаво все-таки. Як же ви можете забрати з фронту?